П'ятниця, 7 лютого, 2178-й день окупації Криму Росією. У найближчі хвилини про актуальні події дня. В ефірі інформаційна служба «Заман». Я Олеся Галич. Вітаю вас. Не відділяти окупований Донбас від анексованого Криму. І на будь-яких майданчиках в Україні і в світі наголошувати на необхідності звільнення цих територій тільки разом. Це перша і чи не головна умова для деокупації Криму, вважає голова Меджлісу. В ефірі телеканалу АТР у праймі з Олегом Борисовим Рефат Чубаров назвав 3 ключові кроки деокупації півострова. Серед них і чіткий сигнал кримцям, що нікого і ніколи не репресують, окрім прямих посібників і зрадників, які слугують окупантам. Для кримців ці меседжі такі ж важливі, як і для мешканців Донбасу. Проблеми обох загарбаних територій мають доноситись світу також тільки разом, як і перемовини щодо деокупації. Як тільки ми кинемося обговорювати Донбас і нібито погодимося з партнерами, що, мовляв, Крим – це на другому етапі, ми обмануємо тоді і себе, і народ України, і Крим, і кримських татар. По-друге, я би не вступав би в жодні відносини з Росією, окрім переговорів щодо звільнення окупованих територій. І вимагав би цього від всіх своїх партнерів. Я б намагався зробити все, щоб наша держава була більш рішучою, аби не дати нашим партнерам уникати захисту наших загальних спільних цілей. Делегації США, Євросоюзу та України закликали Росію надати доступ в Крим представникам місії ОБСЄ. Про це заявили члени делегації на засіданні Постійної ради ОБСЄ у Відні. А представник Організації з питань свободи ЗМІ Арлем Дезір заявив, журналістам в окупованому Криму загрожує небезпека. Він наголосив, що блогери та громадські журналісти, які висвітлюють облави та російські судилища, піддаються постійним репресіям з боку окупаційної влади. Згадав він і про Нарімана Мамедемінова, Рустема Шейхалієва та учасників об'єднання «Кримська солідарність». Загалом на півострові 10 незалежних журналістів утримуються за ґратами. Відтак ОБСЄ фіксує, що ситуація зі свободою слова там дедалі погіршується. І надалі фіксується погіршення співвідношення свободи і безпеки журналістів на півострові, який контролює РФ. Є кілька таких випадків, що стосуються влади та журналістів. Ми вважаємо, що справді дуже важливо, щоб у всьому регіоні поважали свободу слова та діяльність журналістів. Також ми дуже занепокоєні ситуацією, що стосується всіх кримських журналістів, таких як Наріман Мамедемінов, якого 2018-го звинуватили в терористичній діяльності, хоча він зовсім не є терористом. Є ще кілька місцевих журналістів, які висвітлювали суди над кримськими татарами. Йдеться про Османа Арифмеметова, Рустема Шейхалієва та Ремзі Бекірова. Поранили українського бійця та задіяли важку зброю. 4 рази за минулу добу російські окупанти відкривали вогонь по українських захисниках. Під час одного з обстрілів бойовики випустили 25 мін забороненого мінськими домовленостями 120-го калібру по позиціях наших бійців поблизу Оріхового. Також гатили терористи в напрямку Новолуганського та Красногорівки. Сьогодні ворог вже двічі влаштовував вогневі провокації. Зранку і вдень обстріляв з міномета населений пункт Оріхове. Водночас розвідка повідомляє, що окупанти взялися мінувати захоплені території. Російсько-окупаційні війська здійснюють додаткове мінування вздовж лінії зіткнення, у тому числі у безпосередній близькості до населених пунктів та на об'єктах цивільної інфраструктури. Римський вікенд. Президент Володимир Зеленський прилетів з офіційним візитом до Італії. Першим його в палаці Кіджі зустрів прем'єр-міністр країни Джузеппе Конте. Після того, як пролунали 2 гімни – український та італійський, Зеленський і Конте вирушили на переговори до резиденції. Опісля президент зустрівся зі своїм італійським колегою, главою республіки Серджо Матареллою. А вже завтра Зеленський поїде до Ватикану, де матиме аудієнцію з папою римським Франциском.
Перед депутатами сьогодні звітував міністр енергетики Олексій Оржель. Розповідав про те, чому українці почали отримувати дві платіжки за газ. Одна з них за транспортування. Зокрема, міністр пояснив, що це, по-перше, європейська практика, а по-друге, за транспортування мають платити усі. Щоб у компанії, яка відповідає за постачання палива до споживача, були кошти для обслуговування мережі. Як приклад, навів власне господарство і додав: усі, хто мають твердопаливні котли, але разом із тим можуть у будь-який час увімкнути газове опалення, також мають платити за транспортування. Люди дійсно скидалися, дійсно будували ці газорозподільчі мережі. Все ж таки, щоб весь час був тиск в цих мережах, щоб вони весь час працювали, щоб були ремонтні бригади, щоб був обслуговуючий персонал, треба платити гроші. Хочу звернути увагу, що в будь-який момент людина, яка навіть має твердопаливний котел і не користується газом, він відкриває газ і отримує цю послугу постачання. Після години запитань до уряду депутати перейшли до законопроекту про відкриття ринку землі. Той наразі налічує понад 4 тисячі правок. Однак за сьогодні вдалося розглянути не більше 10%. Тож, попрацювавши до обіду, народні обранці роз'їхалися на вихідні. Продовжать розгляд закону про ринок землі на наступному пленарному тижні. Україна не Росія та припиніть обдирати мігрантів. З такими плакатами кілька десятків людей пікетували офіс Державної міграційної служби. Вони обурені діями поліції та міграційної служби, які минулого тижня влаштували облаву на прихожан мечеті Ісламського культурного центру Аль-Раїд. Тоді просто під час джума-намазу п'ятничної молитви туди нагрянули співробітники міграційної служби з поліцейськими. Силовики назвали це рейдом для виявлення нелегальних мігрантів. У вірян вимагали пред'явити посвідчення особи. Тих, хто не мав при собі документів, саджали в автобуси і везли у відділок для встановлення особи. Протестувальники називають цей рейд провокацією і кажуть, що правоохоронці вимагали гроші у затриманих. Пользуются днем, религиозным днем для мусульман, это пятница, пользуются тем, что это место, где собираются мусульмане, то есть мечеть, и выбрали время пятницу, то есть это была конкретно провокация, конкретно разжигание плохого отношения к мусульманам. Это уже повторяется в третий или в четвертый раз, а до этого были еще обыски, то мы понимаем, что это системное преследование мечети, самой большой мечети в Киеве, в которой собирается несколько тысяч мусульман. Это политический заказ, это провокация с разжиганием религиозной, на основании религиозных чувств. Мы наблюдаем такую картину, когда российские карательные органы могут буквально проводить такие рейды, но это соответствует их той идеологии. Это далеко не, скажем, красит Украину, которая себе позволила подобную акцию, которая напоминает акцию российских карательных служб. Перерва до понеділка після 2 діб слухань. 10 лютого Російський Південний окружний військовий суд в Ростові продовжить слухання у так званій справі про тероризм по другій Бахчисарайській групі. Сьогодні ж прокурор демонстрував суддям так звані докази вини. Переписку у соцмережах Тимура Ібрагімова, Марлена Асанова, Мемета Білялова, Сейрана Салієва, Сервера Закіряєва та Ернеса Аметова. Те, що дописи датовані 2012-13 роками, тобто до окупації півострова, суддів не хвилювало. Так само вони не зважали на те, що оприлюднення листування не погодили адвокати та їх підзахисні. У понеділок в суді знову вивчатимуть листування у соцмережах. Настроение очень бодрое, боевой дух, настроены на дальнейшую борьбу. Передаю огромную благодарность за внимание, за поддержку, за посещение. Пускали сегодня на заседание, но предупредили, что в следующий раз будет маленький зал, и поэтому там будут места только лишь для стороны защиты.
Слідчий ізолятор у Таганрозі нагадує концентраційний табір. Про це розказали адвокати Едем Семедляєв та Айдер Азаматов після візиту до своїх підзахисних, що утримуються в російських ізоляторах міст Шахти і Таганрог. Правозахисники відвідали політв'язнів Інвара Бекирова, Арсена Джепарова, Нарімана Мемедемінова, Рефата Алімова, Інвара Сейтосманова та Узаїра Абдулаєва. Семедляєв розповів про перенесену Арсеном Джепаровим операцію. Йому видалили величезний фурункул біля вуха. За словами правозахисника, стан здоров'я громадського журналіста Нарімана Мемедемінова незадовільний. Він має проблеми зі шлунком, його мучать постійні болі і печія. Найгірше те, що усім ув'язненим кримським татарам надають кваліфіковану медичну допомогу вкрай рідко. Это нечеловеческие условия, потому что СИЗО, которое находится в Таганроге, оно вот кардинально отличается от других теми условиями, которые не соответствуют никаким нормам и стандартам. Он сказал, что спит он в куртке, отопление практически не работает, горячей воды нет. И более того, он содержится с ВИЧ-инфицированным заключенным в этой камере. Арсен Джепаров перенес операцию. У него были проблемы в области шеи. Был очень большой, я не знаю, как правильно назвать, фурункул или опухоль, или что это. Она была настолько большая, что уже мешала уху даже, то есть ухо выпирало у него. И только лишь после жалоб адвоката Айдера Азаматова, только лишь после того, как его посетил член ОНК, которому отдельная благодарность, его в этот же день прооперировали. Претензії президенту Туреччини висунула так звана Рада кримських татар, створена при голові окупаційної адміністрації Криму Аксьонові. Їм, бачите, не сподобались заяви турецького лідера під час візиту до України. Зокрема, заява Реджепа Таїпа Ердогана щодо невизнання анексії Криму. В так званій Раді кримських татар наголосили, воз'єдналися із Росією добровільно, а президенти Зеленський та Ердоган не мають права вирішувати їх долю. Разом з тим дорікнули президенту Туреччини, що той не допомагає їм грішми та закликали до більш тісної співпраці з Росією. Голова Меджлісу, який, до речі, окупаційним режимом Криму заборонений з 2016-го, Рефат Чубаров, на ці закиди колаборантів заявив, що створена Рада – це ніщо інше, як маріонетка Кремля, що на замовлення поширює фейки. Для того, чтобы достучаться до общественного мнения, Москва создала так называемый Совет представителей крымско-татарского народа при главе Крыма оккупационном. Клоуны, которые пытаются формулировать то, что ожидают их хозяева. Иногда им дают прямые задания, иногда они сами пытаются предугадать желания своих хозяев. Но, видите, те события, которые происходят вне России и против России, они действительно со стороны Москвы требуют постоянного такого возбуждения, да, и им надо реагировать на это. Російський пропагандист, поціновувач Сталіна та анексії Криму Валерій Соловей їде в Україну. Наприкінці лютого в Києві він буде брати участь у дискусійній панелі про майбутнє демократії з київським філософом Андрієм Баумейстером. Росіянин Соловей відомий звеличуванням Сталіна та виправдовуванням політики червоного терору. Останнім часом Соловей частий гість у пропагандистських шоу на російському телебаченні. Схвалює він і анексію Криму. Захоплення півострова називає справедливим кроком для зміцнення імперських амбіцій Росії. Моя позиция по Крыму выражена Евгением Гришковцом, блестящим русским драматургом. Мы знаем, что это было незаконно, но это было справедливо. С точки зрения культурно-исторической ситуации это было справедливо. Поэтому Крым никогда не вернется в состав Украины.
Телеканал АТР звернувся до Служби безпеки України та Держприкордонслужби з проханням звернути увагу на візит російського пропагандиста Валерія Солов'я в Україну. Нам пообіцяли взяти ситуацію на контроль та поінформувати за результатами. В Україні засновано нову літературну премію під назвою «Зустріч». Її ініціатори, благодійна організація «Українсько-єврейська зустріч», розповідають, що присуджувати премію будуть авторам за художні й документальні твори про спільну історію та життя українців та євреїв. Премія становитиме 6 тисяч євро. Пріоритет надаватиметься оригінальним творам українською мовою. Втім, розглядатимуть і твори, видані в перекладі. Перша церемонія нагородження переможців відбудеться вже восени, у вересні. Ліричні та сповнені рішучості Джамала презентувала новий кліп на пісню «Жалі». І цього разу не сама. До створення композиції долучилася співачка Альона Альона. В результаті вийшов екзотичний мікс. Магічний спокій Джамали тонко переплітається з натхненним драйвом хіп-хоп-виконавиці. Це історія про те, як важливо не жити минулим, ні про що не жалкувати і рухатися вперед. Переможець не той, хто весь час перемагає, а той, хто ніколи не здається, написала кримсько-татарська співачка під своєю новою відеороботою. Музику до пісні вона написала сама, а ось текст створювала спільно з хіп-хоперкою, а також авторами Тетяною Милимко і Володимиром Макаровським. І на цьому у мене все, але вже менш ніж за годину підсумки дня кримсько-татарською підіб'є Шевкет Наматулаєв. Гарного вам вечора п'ятниці та вихідних. Спасибі, що довіряєте. Бүгін ратлық күні, демек мен вақытнысыз нен кечірежем. Вестидатлы бір Құрантаны зиярет етежем. Мен кімерде айтам, сен Эльзара деген түркісіні язмадың. Ома айта, апай, мен Эльзара түркісіні язмадым, ама бүтін түркілерін саңа бағышладым. Бір Қырым татар Құрандасында олғаны кібік еркеклер баш Құрантада. Ончын еркеклер не десе, қадынар оны япа. Чоқсы меселелерде ebet ақыл таныша. Al bir popülerni türküm var. Toylarda pek yırlayık. Kızını para tapsam bekim. Evet. Bizim koyda bir kız var. Evlenmege kozum var. Evim yoktur, param yok. Evlenmege yerim yok. Alar edim beni seni, evim yoktur, param yok. Para tapsam ev alsam az barımda doyapsam. Alar edim beni seni, evim yoktur, param yok. Para tapsam ev alsam az barımda doyapsam. Enfes, Qırım tatar qavesi.
Він завжди дарує радість і надію. Він не знає, що таке втома. Він завжди працює без перерви. Він завжди черпав сили на своїй рідній землі в Криму. Але зараз йому дуже боляче. Окупація Криму поранила його, але не вбила. Зараз він залишився на самоті, без рідної землі і тримається з останніх сил. Але бореться. Бореться за Крим, за Україну, за наше майбутнє. Поддержи АТР. Откажись от 2 чашек кофе в месяц и пожертвуй эти деньги ему. Для нас это мелочь, но если так сделает каждый... Це дасть можливість кримськотатарському телебаченню жити і говорити про проблеми Криму. Підтримай. Eşitesiniz mi? Meni hata unuttunuz mu? Men bundan. Bu mening toprog'im. Mening Qrimim. Ассаляму алейкум, хайрлых шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 2 часа в этой студии с нашими гостями будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня. И в этом блоке говорим с народным депутатом Украины 8-го созыва, а также штатным советником премьер-министра Украины Олексія Гончарука по вопросам внешней политики Светланой Залищук. Светлана, витаю вас. Добрый вечер. Доброго вечера. Давайте начнем нашу беседу со следующего информационного сообщения. В течение 2 дней парламент рассмотрел всего 216 правок в процессе рассмотрения внедрения рынка земли. Перед началом сегодняшнего заседания премьер-министр Олексій Гончарук попытался смотивировать народных депутатов на плодотворную работу. Давайте его послушаем. Україна посилає всьому світу сигнал, що ми готові працювати за цивілізованими правилами, що ми не готові як держава забороняти людям розпоряджатися своєю власністю. Звичайно, про дизайн, деталі можна дискутувати, ви це прекрасно робите. Ми з захопленням спостерігаємо за тим, як розвивається дискусія в парламенті. Але я хочу вам донести один простий меседж. Поки ми скоординовані, поки ми єдині, у нас все вийде. Ваше рішення по закону про ринок землі – це не лише про ринок землі. Це взагалі про засади економічного зростання нашої країни. Є дуже багато факторів, які на це зав'язані. Тому це стратегічне, дуже важливе рішення, яке має ухвалити парламент. Сил вам, мудрості, ми поряд. Ну а вот глава фракции «Слуга народа» Давид Арахами, комментируя темпы рассмотрения правок, предположил, что проголосовать в итоге за законопроект смогут аж в апреле месяце. Давайте его послушаем.
Це просто затягування процесу. Хочуть вони штучно затягувати процес на декілька місяців. Окей, будемо так іти і рухатись таким чином. Я думаю, що в квітні. Десь так. Ми ж вчора вимірювали, яка швидкість проходження правок. Сьогодні вона не пришвидшується. Тоді з такою швидкістю будемо рухатись. То це трапиться у квітні. Десь 16-17 квітня. Я вам пропоную на місяць йти у відпустку, бо немає ніяких новин з Ради. Ось так буде нудно. Народный депутат Украины, фракция «Слуга народа» Олександр Качура с нами сейчас на прямой связи. Олександр, вітаю вас. Вітаю. Александр, а как вы считаете, до каких пор будут рассматриваться все правки, их там более 4000, когда уже Рада будет голосовать за открытие рынка земли? Насколько это может затянуться? Ну, смотрите, с точки зрения математики, да, я посчитал, что это может голосование по всем правкам, это однозначно просто обычный поправочный спам, потому что я посмотрел сегодня правки, которые подавали коллеги, например, от оппозиционной платформы «За жизнь», Немченко и Шуфрич. Они подали правки, которые содержат текст аналогичный тот, который в законе. То есть в этом вообще нет смысла никакого. Там и так та же норма и указана. То есть было просто задача максимально заблокировать, взять себе время для политического пиара. То есть, ну, по моим подсчетам это может занять от нескольких недель до нескольких месяцев, я думаю. Но мы в любом случае реформу примем. Согласно регламенту, так как это предусмотрено, каждому народному депутату будет предоставлено слово, он сможет озвучить свою позицию. И мы в целом примем законопроект. Ну, то есть по регламенту это может затянуться на месяц, на два. А да, почему здесь не работает турборежим? Может, есть какие-то другие варианты у вас? Турборежим, он предусматривает в первую очередь законность. То есть то, что мы быстро принимали нормативные акты и законопроекты, которые готовили во время избирательных процессов, это не значит, что мы нарушали регламент. То есть мы шли всегда четко по регламенту. В данном случае регламент говорит о том, что каждый субъект законодательной инициативы, который подал правку, он имеет право на выступление, отстаивание своей правки. Он может требовать, чтобы по его правке происходило голосование. То есть сколько народных депутатов воспользуется, а сколько не воспользуется этим правом, мы не можем спрогнозировать в данном случае. То есть мы в любом случае будем голосовать по всем правкам, на которых будут настаивать. Давать слово, мы ничего права ограничивать не собираемся, но вся Украина должна понимать, что в это время мы, во-первых, теряем колоссальное количество денег на оплату зарплат народных депутатов, помощников, содержание помещений. В это время у нас стоит сейчас следующими законопроектами закон о чернобыльцах, закон о бесплатных медикаментах. Мы должны внести изменения в бюджет для того, чтобы выплатить несколько десятков миллионов актуарам, которые были обещаны. То есть мы об этом должны говорить все-таки в обществе. И те народные депутаты, которые пытаются получить себе дополнительные политические баллы на данной ситуации, они должны в первую очередь задуматься об этом. Александр, а какие недостатки нынешнего законопроекта об открытии рынка земли вы бы отметили? Я бы не говорил, что там есть недостатки. Ну, изначально, конечно, недостатков было много. Но после того, как были проведены консультации с фермерами, с боевиками, с субъектами рынка аграрного сектора, были учтены все предложения. Я бы сказал, что это довольно хороший рамочный закон. В нем не предусмотрено ничего страшного, кроме того, что теперь каждый гражданин Украины сможет владеть и распоряжаться своим имуществом, так как это написано в суде по правам человека. А уже договорились о концентрации земли в одних руках? Сколько будет? Концентрация это будет, как предусмотрел Кофейный комитет, 10 тысяч гектаров для одного лица. Но здесь не может быть никаких манипуляций, потому что мы предусмотрели, что даже если связанные лица, то если юридическое лицо покупает землю, а физическое лицо это уже является собственником, то считается по количеству, которое может концентрировать одно лицо. То есть не может такого быть, что у нас 2 человека зарегистрировали 10 компаний, они купили потом какие-то схемы, и нотариус даже не сможет провести какую-то операцию. Ну, понятно. Спасибо большое. Александр Качура, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа», был с нами на прямой связи по телефону. Светлана, какова перспектива принятия закона о рынке земли? Как вам видится вся эта эпопея?
Ну, як колишній депутат, я хочу сказати, що, очевидно, це дуже дороге задоволення, таке затягування роботи і просто перетворення парламенту в спам. Я абсолютно погоджуюся з колегою, що є досить багато законів, які сьогодні потребують ухвалення, і тому мені шкода багатьох людей, які чекають на нормальні закони, які мали б бути ухвалені, поки затягується ця робота. З точки зору перспективи, наскільки я це бачу, на сьогодні є та більшість в парламенті, яка готова підтримати закон. Але, звичайно, слово за Верховною Радою, і ми чекаємо на результат. Можу сказати свою особисту точку зору. Я, ще будучи в парламенті, відстоювала відкриття ринку землі. Один єдиний факт, що за останні роки померло близько 2 мільйонів людей, які були власниками паями, які так ніколи і не скористалися своїм правом продати землю. І повірте, це здебільшого були люди найбільш вразливих верст населення, найбідніші люди фактично в країні. Я сама з Черкаської області, з міста Жашкова, і це сільський регіон. Я там балотувалася влітку, програла, але тим не менше. Унікальна можливість подивитися, як живе країна, чим живе країна, подивитися, що таке сьогодні земля, хто нею користується. Можу вас запевнити, що люди, а це близько 15 мільйонів людей, сьогодні живуть в сільській місцевості в Україні. Так от, ці українці, які є власниками однієї з найбагатших земель у світі, це одні з найбідніших людей в Европе. Светлана, давайте сейчас подключим к нашей беседе Ирину Фрис, народную депутатку Украины, фракция «Европейская солидарность», которая с нами на прямой связи по телефону. Ирина, витаю вас. Витаю. Витаем. Ирина, только что разговаривали с вашим коллегой из «Слуги народа» Александром Качурой, который говорит, что если будет идти все по регламенту, то для рассмотрения поправок будет занято примерно 2 месяца, если, конечно же, будет все по регламенту. Как вам видится эта история? 2 месяца для поправок – это ни много, ни мало? Ну, по-перше, я хотіла б розпочати з того, що фракція «Європейська солідарність», так само як і партія «Європейська солідарність», виступає за ринок землі, але він має бути цивілізованим і з адекватними правилами та запобіжниками, які будуть зрозумілі для українців. Це перше. Що стосується другого, наявності правок, наявності так званого спаму, яким намагаються представити розгляд змін до Земельного кодексу, я хочу наголосити, що кожен депутат є суб'єктом законодавчої ініціативи, і він має право вносити відповідно правки до цього законопроекту або до будь-якого іншого з огляду на необхідність врегулювання цього найважливішого питання для кожного українця в такий спосіб, який потребує його виборів. Відповідно, говорити про те, що ми затягуємо або що парламент затягує, що правок забагато. Я хочу нагадати, що до Виборчого кодексу було 6 тисяч правок і нічого ми розглянули. Тому що коли мова йде не просто про закон, а про кодекс, а сьогодні ми говоримо про земельний кодекс, який буде стосуватися кожного українця, то варто витратити стільки часу, скільки буде на це потрібно, для того, щоб ухвалити, бажано ухвалити якісний законопроект, який буде дозволяти розвиватися і фермерському господарству, і українському сільськогосподарському господарству на нормальних, доступних правилах. Ну а скажите, а как это возможно реализовать, если у нас в Верховной Раде Украины монобольшинство, и если нет желания у «Слуги народа», допустим, голосовать за ту или иную поправку, то ее просто не примут? Значить, ситуація буде розвиватися наступним чином. Якщо представники монобільшості не хочуть приймати, а я хочу наголосити, що правки, які подала Європейська солідарність, не були враховані жодна з них. Відповідним чином, так само як і, здається, Батьківщини, відповідним чином ми маємо те, що маємо. Ми маємо пройти цю процедуру для того, щоб аргументувати нашим виборцям свою позицію і довести, що ринок землі має бути відкритий і встановлений згідно європейських демократичних норм і цивілізованих правил. А что будет делать Европейская солидарность в случае, если вот на протяжении 2 месяцев не будут приняты те правки, которые должны быть приняты с вашей точки зрения, и «Слуга народа» проголосует все-таки за закон об открытии рынка земли? Говорят, он сейчас в таком сыром виде. Вот что дальше? Что будете делать? Він є абсолютно сирим, там не встановлена мінімальна ціна за землю. Як вимагала Європейська солідарність, щоб мінімальна ціна була на рівні еквівалента 2-3 тисячі доларів за гектар.
там немає захисту українського фермера, там не встановлено відповідно обмеження для придбання української сільськогосподарської землі для громадян країни-агресора. Зараз я говорю про Російську Федерацію. Якщо все це не буде враховано, то я буду зараз говорити не за всю європейську солідарність, а за себе. Я не буду голосувати за такий волюнтаристський законопроект про ринок землі. Спасибо большое. Ирина Ферис, народный депутат Украины от фракции «Европейская солидарность», была с нами на прямой связи по телефону. Светлана, считаете ли вы вот нынешний законопроект об открытии рынка земли сырым, как сказала сейчас Ирина Фрис? Насправді зараз іде друге читання, і ми бачимо, що там дуже багато поправок. Все буде залежати від того, які поправки будуть ухвалені, які не будуть ухвалені. Зараз не можу дати оцінку. Єдине, що по агресору, наскільки я розумію, існує норма повна заборона володіння землі громадянами іноземних держав. Сюди автоматично потрапляють наш агресор, слава Богу. Тому в цьому контексті, напевно, це не дуже коректна інформація. Ну там единственная там поправка есть в законопроекте, есть следующая поправка. Иностранцы и компании, имеющие среди учредителей иностранцев, получат право покупать украинские земли только в случае, если на это дано согласие народа Украины. То есть речь идет о референдуме. Ви абсолютно праві, але це означає, що будь-хто може тільки після референдуму визначати. Я думаю, що доцільно, безумовно, хоча ви праві, до референдуму, напевно, є сенс в правці про російську агресію. Єдине, що там є так само правка про компанії, фізособи, на яких розповсюджені санкції конкретно, так? Тобто в даному випадку конкретно йдеться про росіян і російські компанії, які сприяли там анексії Криму і так далі. В цьому контексте існує правка. Давайте перейдем к следующей не менее важной теме, к парламентской ассамблее Совета Европы. Ведь глава украинской делегации в ПАСЕ Елизавета Ясько выступила в Верховной Раде Украины недавно и рассказала об итогах зимней сессии в ассамблее. Давайте ее послушаем. Українська делегація в ПАРЄ, яка складається з представників всіх фракцій, пройшла бойове хрещення і ввійшла в 4 політичні групи, взяла участь у всіх пленарних засіданнях та розпочала роботу в комітетах. Українська делегація єдиним фронтом стояла за кожну правку, адже кожна правка і резолюція для нас є дуже важливою для України. Як результат нашої роботи, по-перше, ПАРЄ в моніторинговому звіті офіційно визнала Росію стороною Мінських домовленостей та поставила вимогу припинити військову агресію проти України. Також в доповіді було зазначено про питання дотримання політики невизнання анексії Криму. По-друге, ми маємо певні результати в роботі коаліції Baltic+. Ми злагоджено і консолідовано голосували разом та вирішували ряд питань. Також ми разом підписали декларацію про вимогу Російської Федерації виконувати рішення рекомендації, ухвалені ПАРЄ. До декларації також приєднались представники країн зі Словакії, від Словаччини, Великої Британії, Польщі, Ісландії. Светлана, вы были членом украинской делегации в парламентской ассамблее при каденции Порошенко. Вот как вы сегодня оцениваете нынешний состав нашей делегации? Понятно, вот когда прошлая делегация действительно добилась больших успехов, рассчитываете ли вы на то, что нынешняя делегация украинская в ПАСЕ продолжит успехи предыдущей? Мені хотілося б в це вірити, і я їм щиро цього бажаю. Мені здається, що некоректно оцінювати особистостей, коректно оцінювати їхні результати. Давайте за справами судити людей. Звичайно, величезним розчаруванням для України є те, що російська делегація повернулася на майданчик парламентської асамблеї Ради Європи всупереч тих санкцій, які ухвалювала всі європейські країни, так? Але це не програш, не можна говорити, що це програш там нинішньої делегації. Зрозуміло, що ці процеси почалися ще за нашої каденції. Дуже багато європейських друзів, я зараз в лапках кажу, які насправді знівелювали всі ті голосування за резолюції, під якою голосували, до речі, за які голосували сотні депутатів із 47 країн, які підтримали тоді ці резолюції. І це нове ставлення, таке потепління в Раді Європи серед парламентської асамблеї
асамблеї Ради Європи, де країни відчувають, що вони хотіли би більше товаришувати, більше мати діалогу з Російською Федерацією. Тому ми маємо таке розчарування. Але тепер перед завданням, перед нашою делегацією на майбутнє стоїть це бути важливим голосом і боротися за інтереси в країни в всіх тих документах, в резолюціях, які будуть розглядатися на майданчику парламентської асамблеї. Светлана, а вот говоря о победе или о поражении в ПАСЕ на этой зимней сессии, вы знаете, вот многие эксперты, политологи, да, говорят о том, что вот такой результат, возвращение полномочий Российской Федерации, там, избрание Толстого вице-президентом и так далее, это результат нашей провальной внешней политики и неподготовленности украинской делегации к этой сессии. Вот как нужно было тогда готовиться? Как вы готовились? Перед сессией общались ли с европарламентариями, вели ли какие-то переговоры по поводу тех или иных голосований? Что должны были сделать наши делегаты? Ну, я абсолютно не погоджуся з такою оцінкою насамперед. Я так щиро не вважаю. І я поясню чому. Тому що Росія витрачає дуже багато коштів для того, щоб, по-перше, реально купувати голоси, вибачте за такий прямий термін. Вони активно працюють через бізнес, через лобістів, через піар-агенції, через журналістів, через кредитні різні лінії. Ми бачили не один скандал за останні 2 роки. Згадайте, наприклад, як в Австрії одна з партій фінансувалася теоретично якимись там кредитами з Росії, як в Франції розслідують там російський слід, там в Греції розслідують російські гроші і так далі, в багатьох країнах. Тому зрозуміло, що ці країни, різні уряди в самій Європі є ті, яким хочеться назад повернутися до дружби з Путіним, до дружби з Росією. Зрозуміло чому? Вони через санкції втрачають гроші, їхній бізнес втрачає гроші. Для них Україна – це щось дуже далеке, що вони не відчувають. Вони не відчувають цієї війни, розумієте? І тому ми маємо такий наслідок активної роботи російських грошей, російського лобі і історичної, якщо хочете, контексту співпраці цих країн. Більше того, ви знаєте так само, що за останні 5 років теж зіпсувалася якість європейського лідерства. Ми бачимо, що дуже багато популістів, а також ультраправих і ультралівих повигравали вибори в європейських країнах. І це, звичайно, шкодить нашим державним інтересам і нашим позиціям в Європі. Тому можемо говорити, що така от, розумієте, система координат, в якій доводиться сьогодні працювати українським делегаціям, не тільки в Парламентській асамблеї Ради Європи, але й в інших, в ОБСЄ, інші майданчики, Організації Об'єднаних Націй, ми так само бачимо, з якими проблемами ми зіштовхуємося. Щодо наших дипломатів, можу сказати, навпаки, за останніх 5 років якість нашої дипломатії виросла в рази, якщо хочете. Дуже... Раніше, наприклад, делегації там не знали англійської мови, ми їх називали політичними туристами. Вони їздили туди для того, щоб проголосувати під копірку російських делегацій дуже часто. Сьогодні так не є. Але очевидно, що перед нами стоять такі от виклики цивілізаційні, історичні, и с ними треба працювати. Но в этот раз мы столкнулись с другой историей. Одна из представителей украинской делегации в ПАСЕ, Юлия Левочкина, голосовала за возвращение полномочий Российской Федерации. Ви знаєте, я пам'ятаю її роботи і в попередньому скликанні, в попередньому ПАРЄ. Вона дуже часто голосувала і працювала всупереч позиції, об'єднаній позиції всієї української делегації. Тому мене це абсолютно не здивувало. Что-то можно с этим сделать, как-то бороться? Я понимаю, что там по регламенту, да, из разных фракций должны представлять интересы Украины в ПАСЕ и так далее, но разве в ПАСЕ мы не команда? Мы ведь в ПАСЕ не Верховную Раду представляем, а украинские интересы, нет? Це особиста відповідальність, і це питання до українських виборців в даному випадку, а навіть не до Парламентської асамблеї Ради Європи. Кого ми обираємо в парламент? Да. Це питання до українських людей, до українського суспільства. Чи можна з цим щось зробити, там, з точки зору статуту, якихось правил? Ні, не можна. Більше того, статут Ради Європи чітко вповноважує, що українська делегація повинна складатися законно, тобто в обов'язковому порядку з усіх представників, з усіх партій, які зайшли в парламент. І якщо з якоїсь причини українську делегацію ми там не візьмемо представника опозиційного блоку,
то таким чином українська делегація може взагалі втратити мандат і можливість бути представленою в ПАРЄ. Также Украина стала единственным государством в Совете Европы, которое проголосовало против новой санкционной процедуры, которая фактически позволяет России избежать наказания за агрессию против другого государства. Україна виявилась єдиною державою, яка проголосувала проти. Росія та ще декілька держав утрималися. Натомість усі або майже усі ті, кого прийнято зараховувати до друзів нашої держави, підтримали новий санкційний механізм. Ну вот даже Грузия, которая пострадала от агрессии Российской Федерации, голосовала за вот этого нового санкционного механизма. Мир сошел с ума? Что происходит? Ви праві, новий санкційний механізм взагалі не дозволить накладати санкції фактично на будь-які країни. Це перекреслення, це множення на нуль будь-яких санкцій, а значить, це означає, що в принципі будь-яка країна, яка порушила статут створення Ради Європи, може собі спокійно порушувати його, і її не виженуть з парламентської асамблеї, її не позбавлять права голосу і так далі. Ну там как минимум через 3 органа это все должно рассматриваться, а это, естественно, занимает огромное количество времени. Ну і окрім іншого, там певний є кількість голосів, якими має бути проголосовано, і складно віриться, що парламентська асамблея Ради Європи досягне співпадіння цих голосів. Какая у Украины должна быть дальнейшая стратегия в парламентской ассамблее? Как вам видится будущая наша работа там? Має бути войовничою меншістю. Це популярний термін зараз в Україні, і, на жаль, ми такою маємо залишатися сьогодні в Раді Європи. Бути надзвичайно проактивними не тільки в питаннях, які стосуються України, і анексії Криму, і війни на Донбасі, але й в інших питаннях. Таким чином, щоб ми сприяли, наприклад, позитивному вирішенню якихось проблем, які існують в Раді Європи, і навпаки стояли на позиціях протистоянню там, де Росія посилює свои интересы и свои позиции. Продолжая тему Европы, хотелось бы еще обсудить несколько заявлений посла Франции Этьен де Понсена, который сказал, что изоляция и дистанция были проигрышной стратегией в отношениях с Российской Федерацией. Также он заявил, что с Кремлем нужно вести диалог. Давайте послушаем посла. Ситуація, в якій ми не розмовляли з росіянами, в якій ми піддавали їх ізоляції чи тримали від них дистанцію, це все не було доброю тактикою та стратегією. Головним чином тому, що не давало хороших результатів. Роками не збирався нормандський саміт, не було жодного прогресу. Росія є великим партнером, в неї є військова сила, а також економічні потужності. У нас є економічні інтереси в Росії, як і в Україні. Тому ставити Росію в кут, наче учня в шкільному класі, немає сенсу. Потрібно з ними вести діалог. Ну, разве Росія була в ізоляції? Ну, по-перше, я хочу сказати, що це Росія ставить в кут увесь цивілізований демократичний західний світ. І ми, на жаль, такими заявами сприяємо тому, що Росія може собі це дозволити і їй сходить це з рук. Ми це бачимо через втручання чисельні у вибори, через порушення там тих же авіаційних просторів різних країн, через війни, які вона починає в нашому регіоні, які вона підживлює, продовжує підживлювати і так далі. Більше того, я хочу сказати, що історія, напевно, заперечила би пану послу Франції, яким чином? У 2008 році, коли Росія напала на Грузію, увесь світ закрив на це очі і продовжував діалог з Росією. Більше того, Сполучені Штати Америки навіть започаткували такий процес, який називався тоді «Ресет» – перезавантаження в 2011 році. Це була добра воля Обами покращити відносини з Путіном. Ми бачимо, до чого це призвело. Це призвело до чергової війни, до чергової агресії в Україні, в центрі Європи. Це призвело до того, що Росія сьогодні має свою руку, тримає свою руку на пульсі в цілій низці міжнародних конфліктів і на Близькому Сході, і в Сирії, і в Венесуелі, і на Балканах. И даже после этого они говорят, что нужно вести диалог. Саме про це я кажу, що історія би заперечила панові
послові, тому що ми бачимо, що за той діалог, який ми почали продовжувати після 2008 року, коли було зрозуміло, що Росія – це державний тероризм, вона імплементовує, втілює політику державного тероризму, це призвело до того, що світ сьогодні відповідає на численну кількість викликів, на які в нас насправді і немає відповідей. Тому Росія розуміє лише силу, і Україна найбільше переконалася в цьому. Давайте к следующей не менее важной теме для нас. Вопрос создания национально-территориальной автономии крымско-татарского народа в составе Украины необходимо рассматривать, но его стоит вынести на публичный дискурс. Об этом заявил постоянный представитель президента Украины в Крыму Антон Кориневич в интервью изданию «Украинформ». Предлагаю его послушать. Ми готові працювати з кримсько-татарськими представницькими органами щодо автономії, готові працювати над цим питанням з органами державної влади. Але це питання потребує публічного дискурсу і спілкування з кримчанами про це. Я часто про це говорю, коли йдеться і про Крим, і про Донбас, бо ми ж працюємо в робочій групі з реінтеграції тимчасово окупованих територій Комісії з питань правової реформи. У жодному разі не можна допустити, щоб те, що придумають і напишуть в Києві, не було сприйнято тими людьми, які є реципієнтами. Тому я за те, щоб рухатись в цьому напрямку, обговорювати це питання, але щоб включати в ці дискусії громадськість тут, органи державної влади тут і людей, які проживають на тимчасово окупованій території. Ксенофобия к крымским татарам, как известно, широко распространена среди крымского населения. Понятно, что если выносить этот вопрос на общий дискурс, они будут голосовать против крымских татар, как против и Украины. Вот вам не кажется такое заявление Кориневича сверхциничным? Ну, я не думаю, що він мав на увазі дискурс в самому Криму між тими Среди росіянами. крымчан, он сказал. Можливо, він мав на увазі серед кримських татар. Нет, среди крымчан, вот цитата, я цитирую его. Гаразд. Я думаю, що це його помилка, безумовно. І він, з логіки його заяви, я так розумію, що він мав на увазі серед, в тому числі, кримсько-татарського народу, для того, щоб народ мав право визначитися і в Конституції, і в законі, який розробляється, мав право сказати, власне, як він бачить свою долю. Я вам можу особисту точку зору сказати. Я вважаю, що розроблення цієї автономії – це є інвестиція в нашу успішну боротьбу за повернення Криму до України і за нашу територіальну цілісність. Я вважаю, що такий сигнал кримським татарам обов'язково він повинен бути. Друге, я підтримувала ті напрацювання, які очолював пан Чубаров і пан Джемілєв в конституційній групі, яка працювала ще при попередньому президентові, і той закон, який вони напрацювали, зміни до Конституції. Водночас, хочу сказати, що такі зміни на сьогоднішній день, вони точно не були популярні навіть серед найпрогресивніших депутатів в колишньому скликанні. І для мене це свідчить про те, що дискусія в суспільстві однозначно повинна бути, щоб Україна вся, не тільки кримські татари, але й українці, сприймали це як належну частину взагалі державотворення і розуміння того, що даючи право на самовизначення, на таку автономію кримським татарам, ми навпаки посилюємо їхню боротьбу за існування на території України, в кордонах українських. Спасибо за позицию. И еще одна новость. 3 мая, возможно, вам известно, состоится мирный марш на Крым. В эфире телеканала АТР экс-представитель Украины в политической подгруппе ТКГ Роман Бессмертный заявил, что эту инициативу поддерживает. Давайте его послушаем. Ініціатива дуже добра. Я не можу сказати, що я про неї не знав. Якщо вона вдасться в такому форматі, де будуть брати участь представники ООН, ОБСЄ, Європейського Союзу і так далі, це дуже хороша річ. Над нею просто треба посидіти і подумати технологічно. Але ця річ при нинішній такій позиції Кориневича і Зеленського – це більше проблема для Зеленського, ніж проблема для Кремля. Буквально вот 30-40 секунд до завершения нашего эфира. Поддерживаете ли вы инициативу Меджлиса и пойдете ли на марш? Безумовно, підтримую.
Чи піду, маю глянути в свій графік, ще не знаю, що буде 3 травня, але публічно всіляко підтримую обов'язково. Светлана Залищук, народный депутат Украины 8-го созыва, а также штатный советник премьер-министра Украины Алексея Гончарука по вопросам внешней политики была гостем нашей студии. Дуже дякую вам. А я вынуждена завершать этот блог. Буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжает новости «Заман». Смотрите, не переключайтесь. Коршкевич. Энфес. Кырым-татар кавесы. В 1551 году в Крымском ханстве произошел государственный переворот. К власти пришел новый хан. Был ли он участником заговора или жертвой обстоятельств? Дал ли он согласие на убийство целой семьи своего предшественника или сожалел, что не смог помешать случившемуся? Наверное, гибель крымского хана Сахиба-Гирая и возможная причастность к ней Девлета-Гирая сегодня является самой большой загадкой XVI века в Крымском ханстве, которую еще предстоит раскрыть. Смотрите в программе «Алтын-Девир» в цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 8 февраля, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени. На телеканале АТР «Девлет-Гирай I». Часть 1. Sazın teli söylesin kendi derdini, inlegen yüreğimin hasevetini, keçmişler ruhlarını, göz yaşlarını, halkımızın sonu yok kaygılarını. Sazın teli söylesin kendi derdini, Hansaray etrafını, çeşmelerini, bağ bahçesin, toğ başaklı ken çöllerini, dağdan esken şifalı salkın elini. Kara
deniz dalgasını söylesin sazım. Ağarmış efsanesini söylesin sazım. Camiler minaresini söylesin sazım. Aşık Ömer Keremlerle söylesin sazım. Assalamu alaikum, эфирде нәтиже программасы. Бүгін февральның 7-сі жұма күні студияда сіздер үшін мен Шевкет Аматуллаев чалышам. Ишғал етілген Донбасс ве Қырым мәселесіні айырмаға олмас. Бұл топрақлар тек бер-бер азат етілмесіні талап етмек керек. Меджлис рейсі Рифат Чубаровтың фікіріне көре, бұл бірінші ве ең мұйым шартлардан бірідір. АТР яйында Меджлис рейсі ярмаданын азат етілмесі үшін үш esas адымларны сеслендірді. Олар арасында Қырым сакинлеріне, ишғалжылерге ашық айдын дестек көстерген адамлардан ғайры ичбір кім сені репрессияларға ұғыратылмай жағыны білдірмектір. Бұл сөзлеріні әм Қырым татарлар, әм де Донбасс сакинлері де пек беклейдеді. Екі ишғал етілген территорияның проблемлеріні әм де азат етілмесі бойынша музакерлерде халқара мейданларында тек бер-бер сеслендірмек керек. Як тільки ми кинемося обговорювати Донбас і нібито погодимося з партнерами, що, мовляв, Крим це на другому етапі, ми обмануємо тоді і себе, і народ України, і Крим, і кримських татар. По-друге, я би не вступав би в жодні відносини з Росією, окрім переговорів щодо звільнення окупованих територій. І вимагав би цього від всіх своїх партнерів. Я б намагався зробити все, щоб наша держава була більш рішучою, аби не дати нашим партнерам уникати захисту наших загальних спільних цілей. Америка Бірлескен Девлетлері, Авропа Бірлігі ве Украина еетлері Русияны Қырымға ОБСЕ-нің мониторинг миссияларына қоймаға чағырды. Бұны Венада ОБСЕ-нің топлашуында сеслендірділер. Тешкілетті матбуат васталары сербестлігіні незарет еткен Арлем Дезер айтқанына көре ишғал етілген Қырымда чалышмаға қафлыдыр. Оқайды теки ишғалжелерінің қанунсыз тентуф ве тарамаларына видеоға шығарып пайлашқан блогер ве жемат журналистлеріні тақыпке оғыраталар. Онариман Мемедеминов Рустем Шейхалиев ве Қырым бірдемлігі әрекетінің фааллеріні қатырлатты. Уммен алғанда руслар ярмадада 10 жемат журналистіні тұтып апске ташлады. Бұндан себеп ОБСЕ ярмадаки сөз сербеслігінен бағлы вазиет бетерлешкені қайдеті. І надалі фіксується погіршення співвідношення свободи і безпеки журналістів на півострові, який контролює РФ. Є кілька таких випадків, що стосуються влади та журналістів. Ми вважаємо, що справді дуже важливо, щоб у всьому регіоні поважали свободу слова та діяльність журналістів. Також ми дуже занепокоєні ситуацією, що стосується всіх кримських журналістів, таких як Наріман Мемедімінов, якого 2018-го звинуватили в терористичній діяльності, хоча він зовсім не є терористом. Є ще кілька місцевих журналістів, які висвітлювали суди над кримськими татарами. Йдеться про Османа Арифмеметова, Рустема Шейхалиева та Ремзи Бекирова. Екі күнлік махкемелерден сон базар ертесіне қадар тенефус илан етілді. Февральның 10-ында Русияның Женеве Арби махкемесінде екінші бақшысырай группасынан сөзде терроризм аққанда давасын тіңлемеге девам етежеклер. Бүгін прокурор махкемежелерге Санкедерсін мабуслерінің қабатыны таздықлаған делиллеріні көстерген. Бұл Тимур Ибрагимов, Марлен Асанов, Мемет Белялов, Серан Салиев, Сервер Зекирияев, Эрнест Аметовның иштимai ағларда язышывы екен.
Бу язылар 2012-13 сенелері япылғанна махкемежелер құлақ асмады. Мектуплеріні не мабуслер, не де адвокатларынан разылғыны алмастан сеслендірділер. Базар іртесі күні махкемеде кенеде шу мектуплешуыны талелетежеклер. Настроение очень бодрое, боевой дух, настроены на дальнейшую борьбу. Передаю огромную благодарность за внимание, за поддержку, за посещение. Пускали сегодня на заседание, но предупредили, что в следующий раз будет маленький зал, и поэтому там будут места только лишь для стороны защиты. Таганрогтаки тақақат изоляторы топлама лагеріне бензей. Бұны адвокат Айдер Азаматов Эдем Семидляев анда тұтылған Қырым татар мабуслеріні зиярет еткен сон айтты. Имайджелер Энвер Бекиров, Арсен Джепаров, Нариман Мемедиминов, Рифат Алимов, Энвер Сейтосманов, Тимур ве Узейр Абдуллаев леріні зиярет етті. Семидляев хабер еткеніне көре Арсен Джепаров фамилияттан кечкен. Құлағында олған шишіқны алғанлар. Жемаат журналисті Нариман Мемедиминовнан сағлығы феналашқан. Ашқазана ғыра екен. Адвокатлар айтқанна көре мабуслерге бұл сезоларда кереклі тебе ярдым берілмей. Это нечеловеческие условия, потому что СИЗО, которое находится в Таганроге, оно кардинально отличается от других теми условиями, которые не соответствуют никаким нормам и стандартам. Он сказал, что спит он в куртке, отопление практически не работает, горячей воды нет. И более того, он содержится с ВИЧ-инфицированным заключенным в этой камере. Арсен Джепаров перенес операцию, у него были проблемы в области шеи, был очень большой, я не знаю, как правильно назвать, фурункул или опухоль, или что это. Она была настолько большая, что уже мешала уху даже, то есть ухо выпирало у него. И только лишь после жалоб адвоката Айдера Азаматова, только лишь после того, как его посетил член ОНК, которому отдельная благодарность, его в этот же день прооперировали. Қырымнан ишғалжылер гелбашысы Аксенов янында олған сөзде Қырым татарлар шурасы Түркия президентіне өз идеяларына сеслендірді. Олар Реджеп Тайып Эрдоған Киевге келгені вақыт япқан бейанатынен мемнун дегел. Түркия президенті Русия тарафындан Қырым ишғалына танымады ве танымай жағаны білдірді. Бұл шура векілері есе бейанатында Қырым өз истегінен Русия еле бірлешті дейлер. Президент Зеленский ве Эрдоғанда Қырым татарларының тақдиріне кірішмек аққы yok деділер. Мұне бәрбер Түркия президенті ишғал етілген ярмадада олған Қырым татарларға ярдым етмей деп шикайет етіп, Эрдоғанны Русия акимиеті ile ишбірлік етмеге чағырдылар. Менжлис рейсі Рифат Чубаров ишғалжілерінен ишбірлікшілер шурасыны Кремльнің қоқласы деп адландырып, оларны тек бөле биянатлар япмақ мүмкін деп қолаланар. Для того, чтобы достучаться до общественного мнения, Москва создала так называемый Совет представителей крымско-татарского народа при главе Крыма оккупационном. Клоуны, которые пытаются формулировать то, что ожидают их хозяева. Иногда им дают прямые задания, иногда они сами пытаются предугадать желания своих хозяев. Но видите, те события, которые происходят вне России и против России, они действительно со стороны Москвы требуют постоянного такого возбуждения, да, и им надо реагировать на это. Украина Русияда гелве ижеретчілерге тимеңіз плакатларнен ұнлар жейінсан. Киевде Devlet Migration қызметі оғыне шықты. Оларына кечкен авто Алирайт Ислам Медени меркезі янында полис ве миграцион қызметінің хадимлері тарафындан япылған әрекетлер ачыландырды. Жұма намазы вақтында жами тарафына кеткен инсанларыны тоқтатып, весиқаларыны бақып, санки дерсін қанунсыз ижеретчілеріні қыдырғанлар. Весиқалары олмаған адамларыны автобусқа отыртып, полиция бөлігіне алып кеткенлер. Наразыжылар бөлі әрекетлеріні провокация дей. Бұне берабер құқық қорғаушылар тұтылған адамлардан пара талап еткенін білдірелер.
Пользуются днем, религиозным днем для мусульман, это пятница, пользуются тем, что это место, где собираются мусульмане, то есть мечеть, и выбрали время пятницу. То есть это была конкретно провокация, конкретно разжигание плохого отношения к мусульманам. Это уже повторяется в 3-й или в 4-й раз, а до этого были еще обыски, то мы понимаем, что это системное преследование мечети, самой большой мечети в Киеве, в которой собирается несколько тысяч мусульман. Это политический заказ, это провокация с разжиганием религиозной на основании религиозных чувств. Мы наблюдаем такую картину, когда российские карательные органы могут буквально проводить такие рейды, но это соответствует их той идеологии. Это далеко не, скажем, красит Украину, которая себе позволила подобную акцию, которая напоминает акцию российских карательных служб. Президент Владимир Зеленский ресми зияретнен Италияға келді. Бірінші оларақ Кинжи сарайында оны девлетінің баш назирі Джузеппе Конте қаршылады. Украина ве Италия маршлары яңғыраған соң Зеленский ве Конте музакерлер кечірмек үшін резиденцияға кетті. Ондан соң президент өз Италия зенадашы Жұмхурет юлбашчысы Серджио Матарелла еле көрішті. Ярын Зеленский енді Ватиканға ел алып, анда папас Франциск еле көріші жектірі. Душман күчлерінен атышыбы нәтижесінде бір Украина арбейі яраланды. Кечкен күн рус ишгалчылары 4 кере Украина арбейлері позицияларын атышке оғыратты. Бір ұжым вақтында ишгалчылар Минск анlaşmalarının ясақ етілген 120 калибрлы 25 майыннен Украина незаретінде олған кой ве қасабаларына ұжым еткен. Бүгін душман атышкес режиміні бозмаға девам еті. Айны вақыт истихбарат білдіргеніне көре ишгалчылар запт еткен территорияларына майынлап башлаған. Російсько-окупаційні війська здійснюють додаткове мінування вздовж лінії зіткнення, у тому числі у безпосередній близькості до населених пунктів та на об'єктах цивільної інфраструктури. Сталин ве ишгалынан Русиялы мухлисы Валерий Соловей Киевге келменге істей. Февральнан сонында келіп Украина пайтақтында Киевлі философ или демократия қанда лаф етмеге істей. Валерий Соловей Сталиннан террорына дестеклеп, оны тарихте бұйық бір шақыз деп адландыра. Сонки вақытлары Соловей Русия телевизионындаки тешвиқатчы программаларынан Фааль Мусафырола. О Сталинны мақтап, ершейде Русиялы мұхалифетчілеріні яманлай. Қарамыжғалыны есе қанунсыз олса да адалетлі деп адландыра. Моя позиция по Крыму выражена Евгением Гришковцом, блестящим русским драматургом. Мы знаем, что это было незаконно, но это было справедливо. С точки зрения культурно-исторической ситуации это было справедливо. Поэтому Крым никогда не вернется в состав Украины. Атер телеканалы Украина телекеслік вет девлет сыңар қызметіне мұраджат етіп, Русиялы тешвиқатчы Валерий Соловей Украинаға келмесіне диққат айырмаға рижа етті. Ахмеджетте есе Қырым-татар адетлеріні зейманеви тарызда көстерген серга açılды. Бірқач салонда онлар же экспонат бар. Анда яраштырылған панно ве алтын епнен нағышлар, қоқлалар, чөлмекшілік ішлеріні ве ресімлеріні көрмек мүмкін. Қырым севгейлі сергінің тешкілжісі Мамут Чурлы бойлы етіп, Қырымның милли адетлерінде сақланып қалған уникаль медениетні ұсталықнен көстере білген санаткерларына бірлештіріп олды. Уммен оларақ экспозицияда 40 санаткерінің ішлеріні көрмек мүмкін. Сергі Ахмеджетеки Франко адына китапханеде февральның сонына қадар çalışacak. Материал местный крымский. Единственное, белая глина. Белой глины я в Крыму еще не встречал. Это у меня остатки еще из украинских запасов. Со Славянска я заказывал. Она очень, очень здорово обогащает. Это такой белый ангоп. Сегодняшние посетители, зрители, наши гости, наши друзья, они получили истинное удовольствие. Но не только от созерцания произведений искусства настоящих, народного, традиционного, нашего, крымско-татарского, который уже приобрело современный вид во многих видах. Они общались еще здесь между собой. Здесь место для общения друзей-единомышленников.
Бұда қада нетеже программасы сонына етепіңізге қайырлы ақшамлар вер атлық күнлеріңіз тынч кечмесіні тілейм. Қатырден есе айырылмаңыз көрішкенже. Мен қаялар көксінде, қара қышта, язда, қарлар түбінде, бұрчақ яққанда, яшын-яшынлағанда, уылдап боранлар сызғырғанда, оскен қая япрағы кебе, даянырым. Йоқусыз, пиясыз осерім. Керек олса, атешлерде янар. Башымны егімен күлсеге. Ақсызлықтан күсерім. Барсын кімерде аяқ астында таптасынлар дұшманлар. Мен кенеде қол көтермен. Даянырым. Қая япрағы кебе, қаяға таянырым. Вақты келір. Таш қаяларыны тешерім, эшерім. Чатырларға көтерлерім. Андан эшіттірсіз менің сесім. Энфес, Кырым татар кавесы.
Бүгін ратлық күні. Демек мен вақытны сізнен кечірежем. Вестидатлы бір Құрантаны зиярет етежем. Мен кімерде айтам, мүшін Эльзара деген түркісіні язмадым. Ома айта, апай мен Эльзара түркісіні язмадым, ама бұтын түркілерін саңа бағышладым. Бір Қырым татар қорандасында олғаны кібік еркеклер баш қорандада. Ончын еркеклер не десе, қадынар оны япа. Чоқсы меселелерде ebet ақыл таныша. Ал бір популярный түркім бар. Тойларда пек ерлайық. Зыны пара тапсам бекім. Бізім көйде бір қыз бар, evlenmege көзім бар. Evim yoktur, param yok, evlenmege yerim yok. Ağlar edim ben seni, evim yoktur, param yok. Para tapsam ev alsam az barımda doyamsam. Ağlar edim ben seni, evim yoktur, param yok. Para tapsam ev alsam az barımda doyamsam. Ассаламу алейкум, мераба сайғылы ТР телеканалының телесейіржілері. Бүгін программасына серетесін. Студияда сізлер үшін мен Гүлсім Халилова чалшам ве кележек 35-30 девамында біз Қырым ве Қырым етрафында юз берген сонки ве актуаль хаберлеріні музакере еттежекміз. Шубесіз біздің проблемлерімізні біздің мерақландырған ең мұйым меселелер. Бүгін яйынымыздың esas мевзулары olacak ве мұсафирненді тақдим етмеге азырым. Қырым татар милли Мәжіліс азасы ве Қырым татар ресурс мерkezінің ел басшысы Ескендір Бариев. Селям алейкум, Ескендір аға. Алейкум селям, ақшап шаштарыңыз қары болсын. Жүмлемізге, Ескендір аға, мен білем сіз бұл афта Ирландияның пайтақты Дублинде едіңіз. Анда чеші түрлі зиялетлеріні керчеклештірдіңіз ве бұл афта лаф етерміз, ләкин сіз анда олғаныз вақыт мұнда Кореневич, білесіз, Қырымда Украина президентінің даими темсілжесі чоқ мерақлы ве более провокационды деп айтмаға мүмкін шейлеріні айтып берді. Құсусан, Қырым татар милли территориаль мұқтариеті ақында айтқаны вақыт айтты ке, егер ке бұл суаль Украина içerisinde olacak olsa, yani bu muhtariyet, onu böyle diskursa çıkarmak gerek ve demek Kırım vatandaşları arasında sormağa olardan bu gerek mi, yok mu? Keliniz dinleyik onun bu айтқанларını ve devam edeyim. Ми готові працювати з кримсько-татарськими представницькими органами щодо автономії, готові працювати над цим питанням з органами державної влади. Але це питання потребує публічного дискурсу і спілкування з кримчанами про це. Я часто про це говорю, коли йдеться і про Крим, і про Донбас, бо ми ж працюємо в робочій групі з реінтеграції тимчасово окупованих територій Комісії з питань правової реформи. У жодному разі не можна допустити, щоб те, що придумають і напишуть в Києві, не було сприйнято тими людьми, які є реципієнтами. Тому я за те, щоб рухатись в цьому напрямку, обговорювати це питання, але щоб включати в ці дискусії громадськість тут, органи державної влади тут і людей, які проживають на тимчасово окупованій території. Қырым татар милли Мәжіліс рейсі Рифат Чубаров АТР телеканалының яйынында айтқанына көре Қырым татар мұқтариеті референдум суалі дегіл. Діңлейміз. Там, де є безумовне право, або в нашому випадку природне право, там не потребується жодних референдумів або жодної згоди. І те, що йдеться мова про самовизначення будь-якого народу, в тому числі кримсько-татарського народу, це є одне з таких, те, що ми називаємо природним правом. І саме це право і необхідність його реалізації, вона не може ніким заперечуватися в нормальних ситуаціях. Треба говорити про якісь конкретні речі, але не говорити, давайте поговоримо про ваше право, про вашу автономію на референдумі. Ні.
На референдумі ми ні про що говорити не будемо. І це оце ствердження, намагаючись вирішити питання самовизначення кримськотатарського народу, ми в ситуації, коли цей корінний народ знаходиться меншості чисельний, ми знаходимо для нього правовий інструментарій, аби його урівняти в правах, і одночасно ми гарантуємо права для інших. Оці всі моменти говорять про те, що такі речі не на референдумах вирішуються. Бұл суал еркесіні, яғни Қырым татар жемиетіні шу сырада пек бойле ачулаттырғаны себебінден біз бұл суалны бір чоқыларына бердік. Ве Европейская солидарность фирқасындан миллет векелі ве Рифат ағаның муавины Ақтенбей Чийгозды бұны изатлады. Келін соңында деңгейік. Biz onu 30 yıldan beri anlatmaya çalışıyoruz. Ve Huru Ukrayna değil. Avrupa partnerlarımızda da. Şimdi misal biz deyik, anlayık, misal ben anlayım körem. Eğer sen Putin'in keskinleştirmeye aran istemesen, sen bu meseleye bakmayacaksın. Ya demek ki bu mesele şu Putin'e karşı da. Ve bu mesele için bazı bir Avrupa siyasetçilerine de gelişmez. Ve mına bu mesele Putin'e karşı деп айтты Ақтем Аға Чийгоз ve Tunev'in bizim yayınımızda da Roman Бессмертный diplomat ve Ukrayna'nın üç taraflı kontak grupasında temsilcisi ve o da aytты ki bu sualın böyle çözülüvü Kreml'nin anlaşkan. Келін соны dinleyik. Вже давним-давно, я про це не раз казав, треба було вносити зміни в Конституцію, треба було створювати відповідні органи в екзилі, парламент Криму, уряд Криму, всі інститути влади, треба було приймати правочини і так далі. Про що мова йде? Пан Кориневич не розуміє, що кримські татари є одним із титульних народів, і він має право на те, щоб чи автономна одиниця, чи державна одиниця носила назву. Тому що, я ще раз наголошую, в українців є держава, в росіян є держава, в кримських татар немає держави. Це позиція, яка погоджена, і не тільки з президентом, це позиція виходить з діалогу Кремля і нинішнього президента. Ескендір Аға, ішті ешіттіңіз, сіз бойле фікірнен разысыз ма? Ақиқатінде бұл шымдыки үкімет бұл меселе бойынша Путинмен бір жеттен анлашты да, оны ачулатмамақ үшін қабыл етмей. Смотрите, я хочу ответить на этот вопрос таким образом. На самом деле, я хочу начать с нонсенса вообще украинской политики и украинских политиков, потому что украинские политики, когда не находятся у власти или когда до того, как их назначают, они имеют определенную позицию. Когда они становятся во власти, то, соответственно, их позиция меняется. И примером тому является сам же, которого, в принципе, к которому я достаточно уважительно отношусь, Роман Бессмертный, который в свое время был руководителем администрации президента Украины и, соответственно, в этом плане ничего не предпринимал. Сегодня он, наконец, политически созрел, и он четко отдает определенные посылы и четко говорит об этом. Что касается заявлений Кориневича, меня удивляет другое. Ведь, во-первых, Антон Кориневич, он является юристом, кандидатом юридических наук. И меня удивляет, когда он начинает обсуждать те вопросы относительно самоопределения, то есть естественного права, или, как украинцы говорят, природного права на украинской мове, естественного права на самоопределение, которое регулируется международным правом, в частности, Декларацией ООН о правах коренных народов, то здесь о каком обсуждении широком среди крымчан может быть речь вообще? Кроме того, ну давайте тогда обратимся к тому незаконному референдуму 2014 года, и там тоже было мнение так называемых крымчан на так называемом референдуме. Я тут согласен с председателем Меджлиса Рифатом Чубаровым, потому что когда речь идет о широком обсуждении, то понятно, что в правовом поле или когда мы говорим о правовом подходе в этих вопросах, конечно же, обсуждение может быть широкое только лишь или исключительно на референдуме.
народами. И поэтому председатель Меджлиса заговорил о референдуме и заговорил о том, что не может быть никакого референдума, потому что право, естественное право коренных народов, оно принадлежит исключительно самому коренному народу. Потому что именно коренной народ должен самоопределяться на своей родной земле. И, соответственно, наша позиция, как национально-территориальная автономия в составе украинского унитарного государства, это и есть наше право на самоопределение. Другой посыл, очень важный, если можно. Другой посыл, почему вдруг, я не могу понять, почему вдруг Кореневич заговорил об этом, хотя, с другой стороны, давайте вспомним, ведь президент уже Зеленский дал поручение комитету по реформам, куда входит непосредственно Кореневич, и были даны четкие сроки подготовить стратегию и ряд нормативно-правовых документов для того, чтобы, соответственно, дальше предпринимать шаги до конца 2019 года. Вот поэтому и появляются подобные заявления Кореневича, только потому, что до декабря, до конца 2019 года не разработаны эти нормативно-правовые документы и нет никакой стратегии. И когда речь идет о том, что мы с кем-то должны совещаться, или мы не готовы к деоккупации, или Украина не будет знать, как реагировать, ну, дорогие мои, уже 6 лет оккупации Крыма, и до сих пор у нас нет видения, что мы будем предпринимать, то есть это уже второй этап после деоккупации, это реинтеграция. И мы уже сегодня должны четко знать, что мы будем предпринимать. В отличие от украинского государства, я скажу, что Крымско-татарский ресурсный центр четко знает, что нужно делать, потому что у нас есть стратегия. Стратегия до деоккупационного периода и стратегия после деоккупации, то есть по реинтеграции. И мы четко знаем, что нужно предпринимать и что нужно делать. Эскендраға, мына Кореневичнің позициясы, бұл Зеленскийнің позициясы мысыз же? Я не могу однозначно сказать, потому что я не был свидетелем того, есть ли какой-то нормативный документ, или я не присутствовал при встречах, когда президент Зеленский давал какие-то поручения или указания представителю президента Кореневичу. Но поскольку, насколько я слышу различные позиции, различные мнения, что Кореневич прислушивается к позиции офиса президента, я только могу допустить это. Но при всем том, я считаю, что Кореневич достаточно образованный юрист, и он должен все-таки формировать свою четкую позицию, потому что он как раз должен формировать политику относительно Крыма и, соответственно, подавать аналитические справки в офис президента, который на основании этих справок должен формировать эту политику, государственную политику относительно Крыма. 30 ел бақныз, 30 ел девамында Қырым татарлар Украина чешет түрлі президентлеріне олсын, истеблишментіне олсын, не үшін мұхтариет керек олғаны аңлатмая тырышты. Аяқшы ишғал олды, ишғалден сон бұл суаль да жиддейлешті ве 6 ел кечті ишғалден. Бұл Конституцион комиссия чалышты, өзінің хулясасыны, нетижесіні чықарды. Демек, Порошенканы yapacağım деп айтты, оны да yapmadı, bunda gizli bir şey yoktur. Şimdi Zelenskiy ayta, mına bakacakmız, yapacakmız, olacak деп. Kene anlatmak gerek olacak mı bu Zelenskiy'e? Endi 30 yıldan beri anlatamız. Daha 30 yıl anlatacakmız mı? Это на самом деле очень такой сложный вопрос, потому что мы видим, что нет четкой политики Украины относительно Крыма. Нет четкого понимания процесса и защиты прав коренных народов. Я понимаю, что сам процесс, может быть, конституционных изменений не прост. И если мы возьмем период правления Порошенко, то у него не было конституционного большинства, хотя он неоднократно оговаривался о некой культурной автономии, но мы так и не получили как такового результата. Мы даже не получили закона о коренных народах Украины. В данном случае, когда мы говорим уже о Зеленском, о президенте Зеленском,
то у него, по сути дела, есть большинство, которое приближено в парламенте, приближено к конституционному большинству. Я думаю, что как минимум в две фракции «Голос» и фракция Европейской солидарности может поддержать фракцию «Слуги народа» и соответственно, можно получить 300 голосов. Но это поэтапные процессы. Поэтому моя позиция такова. Если мы хотим, или если действительно украинский политический истеблишмент готов решать этот вопрос, и не только как какая-то добрая воля или подачка крымским татарам. Нам эта подачка не нужна. Это моя принципиальная позиция. Сегодня крымско-татарский вопрос – это инструмент и важный фактор в деоккупации и Крыма и восстановлении целостности Украины. Поэтому давайте будем прагматиками. Пусть Украина и украинский политический истеблишмент используют крымско-татарский фактор в интересах восстановления целостности украинского государства, а крымские татары, будучи гражданами этого государства, понимая, что базовым государством для крымских татар, для реализации политических прав является именно Украина, мы готовы дальше продолжать работать. Кроме того, Sizin bu aytganlaringizni biz 30 yıldan beri aytamiz ve bu ne yazık ki sadece lozung olarak kala Ukrayna hükümetine. Amelde sizin praktik hareketler ne olmalı şimdi bu hükümet başını toplasın da bizim meselemizni çözmeye biraz yardımcı olsun. В этом плане у нас есть все-таки позитивные моменты, потому что до момента оккупации Крыма само украинское общество, я имею в виду то общество, которое проживает на материковой части Украины, оно было далеко от Крыма. И оно воспринимало Крым просто как туристически, как рекреационную территорию. А к крымским татарам относились, ну, есть крымские татары, там, чебуреки, я не знаю, там, вкусно покушать, у кого-то отдохнуть хорошо летом. Сам процесс уже понимания, что крымские татары являются коренной народ, в украинском обществе действительно динамика начала расти. Это есть позитив. Это есть позитив, потому что само украинское общество и без его понимания этих процессов сложно пройти этап, скажем, принятия подобных решений политическим украинским истеблишментом. Поэтому с нашей стороны мы сегодня уже имеем немало союзников в Украине среди граждан Украины, которые поддерживают идею восстановления автономии, крымско-татарской автономии. С другой стороны, мы должны четко говорить о том, что крымско-татарская автономия – это право на самоопределение крымско-татарского народа на своей земле и других коренных народов, при этом не нарушая права других граждан. Это следующее. Ну и, конечно же, здесь мы должны видеть четкие, поэтапные действия как наших депутатов крымско-татарских, так и, соответственно, депутатов, сторонников или солидарных с крымско-татарским народом хотя бы поэтапно принимать те законы, которые могут привести к окончательной цели, к изменениям в Конституции Украины. Да, мына стратегия ақында лаф етмеге башладық та, шуны айтмаға істейм, бұл Антон Кориневич дамир ақылы бойле бір şeyler айтты. Айтқанына көре демек, Русия işgal етілген Қырымны қайтарса біле, біз Қырымны алмаға азыр дегілміз деп айтты Кориневич, Украина азыр дегіл деп айтты, діңлейміз. От якщо агресор Російська Федерація завтра йде з Криму, українська держава не готова. Вона має бути готова, але те, що зараз ми бачимо, нам ще працювати і працювати. Наприклад, із того, хто що робить у Криму. Хто заходить у Крим, хто починає працювати на рівні місцевої влади, хто на рівні центральної. Тобто готовності наразі справді немає, і над цим треба активно і тяжко працювати, у тому числі і нам, але й не тільки. Я думаю, і РНБО, і Міністерство тимчасово окупованих територій, і силовики повинні мати розуміння, що саме зробить Україна, коли отримає сигнал із Криму.
Мына bunu nasıl anlamak? Rusya ketse Kırım'dan Ukrayna hükümetine aytacak. Yok biz şimdi hazır değiliz de hazırlanmadı Kırım bu hazır değil. Yani bunu nasıl anlamak? Я как раз уже затронул эту тему. Еще раз хочу повториться о том, что это как раз свидетельствует о том, что у Украины на 6-м году оккупации отсутствует стратегия деоккупации Крыма и реинтеграции Крыма. Поэтому здесь, когда идет речь, я не знаю, как из контекста, нужно полностью прочитать интервью, я просто физически не успел. Может быть, как раз-таки Кореневич и опасается в этом плане, но то, что сейчас я слышу, и то, что было сейчас зачитано, речь идет о том, что и подтверждение о том, что за все эти годы, несмотря на то, что у нас было Министерство по временно оккупированным территориям, несмотря на то, что действительно работала экспертная группа, куда я входил при РНБО, как таковой стратегии, государственной стратегии Украины по деоккупации Крыма и реинтеграции Крыма не существует. Потому что Кореневич – это высокопоставленный чиновник. И, соответственно, если было бы хотя бы под грифом «секретно» была бы стратегия, потому что не обязательно каждому гражданину знать детали этой стратегии, то, во всяком случае, не было бы подобных заявлений. Поэтому сегодня мы еще раз должны обратить внимание на то, что сегодня в Украине очень много популистских заявлений, как они были и год назад, и 2 года назад, и 4 года назад, так и сейчас. А конкретной стратегии нет. Потому что когда есть стратегия, тогда есть понимание, что необходимо делать, есть индикаторы, которые показывают, мы идем по правильному пути или нет. Bu strategiya meselesinde Кореневич bir kaç gün evvel ayttık, Ukrayna Yukarı Şurası'nda Kırım meselesi boyunca dinlevler olacak. Aklınızda mı öyle dinleler 2016 senesi olgan edi. Şimdi de böyle dinlevler olacak iken 18 Mart günü men yanlışmasam, belki yanlışam ama bilgenime göre 18 Mart günü olacak. Ve demek bu dinlevlerde strateji müzakere edilecek falan filan. Yani benim anladığıma göre anda Kırım Tatarlar da olacak. Teklif edecek bir şey var mı mecliste? Bakınız, evet, 2016 senede böyle dinlevler vardı ve anda men bilesem bir akıllı ve faydalı böyle рекомендации были. И на самом деле на тех слушаниях в Верховной Раде Украины, хотя, я скажу, я напомню о том, что там присутствовало достаточно мало депутатов Верховной Рады Украины, это еще и тогда показывало о том, насколько они заинтересованы вопросом Крыма. Но при всем том, что те рекомендации, которые были подготовлены, они на самом деле были неплохими. Но многие из этих рекомендаций даже не были исполнены. Поэтому предстоящие слушания, над которыми, опять же, которые будут инициировать, возможно, представительство президента или комитет, в котором в том числе есть и депутаты крымские татары, я думаю, что мы со своей стороны, как Меджлис крымско-татарского народа, должны серьезно подготовиться, должны подготовить конкретные рекомендации, которые должны быть в том числе достаточно публичными, для того, чтобы в Украине четко понимали позицию крымско-татарского народа в вопросах деоккупации Крыма и восстановления целостности Украины, и восстановления и реализации коллективных прав крымско-татарского народа как коренного народа Украины. Я Ескендерға уч, яғни Қырым азат етілуіне, деоккупацияға уч практик әрекет недір сізже, шымды yapmak керек olған? Ну, в первую очередь, для того, чтобы говорить о деоккупации Крыма, то в первую очередь, конечно же, для нас важно, чтобы на нормативном уровне, на законодательном уровне Украина предприняла ряд шагов, то есть приняла ряд законопроектов. Это первое. Это закон о коренных народах Украины, это изменения в 10 раздел Конституции и, соответственно, на основании этого внесла изменения в ряд законов Украины. Это первое. Для того, чтобы мы дали посыл нашим соотечественникам, что их будущее может быть исключительно в украинском государстве. Второй посыл.
Второй посыл: Украина должна системно и грамотно работать на международном уровне, продолжать. И, соответственно, тот градус, который начинает падать относительно Крыма, он должен системно подниматься. И весь мир должен четко знать, что Крым является частью Украины, и он должен быть деоккупирован. Третий момент, который на сегодняшний день очень важен. Ну и, соответственно, когда мы говорим о международном, мы ни в коем случае не должны разделять Донбасс от Крыма. Кстати, это очень важные и принципиальные вещи. Ну и третье, сегодня есть все предпосылки, есть думать о том, и даже информация расходится, о том, что украинское государство или украинские чиновники, есть уже посыл определенный, что готовы подать или возобновить подачу воды в оккупированный Крым, что ни в коем мере нельзя предпринимать. Потому что завтра могут некоторые чиновники заявить, что мы там с целью гуманитарного права, с целью освобождения наших политузников сегодня запускаем воду в обмен на освобождение. Но Российская Федерация сегодня государство, агрессор, государство-террорист, которое все новых и новых политических заключенных, наших соотечественников арестовывает. И то, что если мы разменяем на воду освобождение наших соотечественников, это не освободит других наших людей, потому что заложниками они будут постоянно. Наша действительно сегодня большая проблема с водой в Крыму. Сегодня есть все, скажем, предпосылки к тому, что Российская Федерация без подачи Днепровской воды просто с обеспечением водой жителей Крыма не справится. Конечно. И поэтому, по нашим данным, уже в марте начнутся серьезные проблемы. Вода – это решение многих вопросов, в том числе и замещение населения. Потому что Российская Федерация не сможет обеспечить приезжих россиян, которые поселяются на нашей земле и завтра будут пытаться себя позиционировать как крымчане. Мир, договоренности с Российской Федерацией, переговоры. Деп бу сөздерді қолланалар, яғни риторикалары бойлы. Сізінже суыны Крымға сата білелер ме? Нет. Однозначно. Я думаю, что... Но мы со своей стороны должны сделать все, чтобы этого не произошло. И на самом деле меня немножко настораживает выездное совещание Комитета по правам человека, которое собирается выехать и почему-то исследовать дамбы. Те дамбы, которые перекрыли подачу воды. Ведь на самом деле они не являются специалистами там, в области водообеспечения, там, в области инженерных сооружений и так далее. И поэтому зачем они туда едут, я не понимаю. Поэтому я считаю, что мы должны сделать сегодня все, чтобы вода в Крым не поступала. И кроме того, с экологической позиции у нас есть специальная экспертная группа достаточно известных экологов Украины, которые говорят о том, что даже если начать подавать воду, то будут серьезные экологические проблемы как на территории Херсонской области, так и в Северном Крыму. Поэтому сегодня нам нужна выдержка, нам нужно терпение, потому что с продажей воды или с подачей воды Украина раз и навсегда может забыть Крым. Потому что замещение населения будет обеспечено, потому что те новострои, которые строятся в Симферополе, в Севастополе, они будут обеспечены водой. Соответственно, эти новострои будут активно заселяться российскими гражданами. Тунебін біздің яйнымызда Рифат Аға Чубарев бар еді, ве о айтты ки, егер Крым ишгалінден евел Крымның чешет структураларында, органларында да çok Крым татарлар olsa еді, belki de işgal olmaz еді. Келіңіз оны dinleyelim. От той потенціал Криму, який міг би бути задіяний хоча б тими попередніми до окупації 23 роками, якщо б статус Криму був би визначений як національно-територіальний, там були б зовсім уже інші процеси. Я ще раз хочу підкреслити, процеси відродження. Більше шкіл було б українською, кримсько-татарською мовою, більше чиновників було б патріотичних. Вибачте мене, якщо в СБУ Криму не було жодного кримського татарина в штаті, це є проблемою.
І чому, тепер подумайте, чому 95% СБУ Криму перейшло на, ну хай трошки менше, я тут перебільшив, але не менше 80% перейшли на бік російських окупантів. От про все це треба подумати. Деп айтты Рифат аға, сіз білесіз, кешелері хабар пайда болды. Ишғал етілген территориялар бойынша шымды назирлік тізіле екені шыттыңыз ма? Но я в процессе, когда ехал, да, я слышал о том, что вроде бы в этом плане прорабатывается. Министерство по оккупированным территориям. Ойлен назирлік құрылacak екен. Бұл назирлікке Қырым татарларының кірілмесі үшін бір іш yapmak керек ме сізce? Но я считаю, что однозначно вот те действия, когда пытались ликвидировать Министерство по временно оккупированным территориям, это был неправильный шаг, потому что как могут ликвидировать данное министерство, когда есть серьезная проблема, когда достаточно большие территории Украины захвачены или являются оккупированными, как Донбасс, так и Крым. Конечно, есть и посыл о том, что речь пытаются вести только о Донбассе. Опять же хочу напомнить, что здесь мы должны говорить как о Донбассе, так и о Крыме. И не может решена быть проблема Донбасса без Крыма. Кроме того, я как-то заявлял на телеканале АТР, я еще раз заявляю, что на самом деле деоккупировать Крым и реинтегрировать именно крымское население в Украину намного проще, чем Донбасс. Поэтому сегодня мы должны говорить о том, что такое министерство должно быть, оно должно эффективно работать. Возможно, его пытались ликвидировать из-за того, что было там ряд замечаний, ряд каких-то вопросов к нему, но, на мой взгляд, многое зависит от формирования государственной политики. Мы сегодня уже отвечали о том, что по сегодняшний день нет стратегии деоккупации и реинтеграции как Крыма, так и Донбасса. Это говорит об неэффективной работе. Бұл назирлікте Қырым татарлар олмалы ма? Бұл тізілген назирлікте, тізілейджек назирлікте? Мен білмеймін, хабарым жоқ, но я думаю, что... Но должны они там быть? Ну, они должны быть там, однозначно. Дело в том, что решать проблему деоккупации Крыма без участия самих крымских татар, это на самом деле, ну, во всяком случае, даже не то, что и некорректно, и некомпетентно, потому что все равно лучше, чем крымские татары, которые непосредственно занимались на протяжении многих лет вопросами развития Крыма, но, наверное, Крым никто не знает. И, кроме того, специфику крымских татар как коренного народа, а это очень важный фактор в этом вопросе. И это очень хороший инструмент для деоккупации Крыма. Об этом нужно говорить, и это нужно учитывать. Ескендер аға, 5 даққа қала бұл Марс мәселесін де лаф етмеге істейм. Чүнке мұна түневін бізде Роман Бессмертный де бар еді, айттым енді, ве бұл марш Қырымға жүріш марш мәселесін де изатлады. Не айтқан діңлейік. Ініціатива дуже добра. Я не можу сказати, що я про неї не знав. Якщо вона вдасться в такому форматі, де будуть брати участь представники ООН, ОБСЄ, Європейського Союзу і так далі, це дуже хороша річ. Над нею просто треба посидіти і подумати технологічно. Але ця річ при нинішній такій позиції Кореневича і Зеленського – це більше проблема для Зеленського, ніж проблема для Кремля. Иште бойлей затына берді Роман Бессмертный. Бұйырышке шымды азырлық насыл кете? Но мен сөйлеген едім, бір апта мен бұнда олмадым, он үшін иштирак етмедім. Аман менің фикерімде, или моя принципиальная позиция о том, что данный марш нужно начинать с Киева. И потому что мы должны преследовать цель и ряд задач. Киевден насыл яян? Конечно, конечно, однозначно. Мы с Киева можно по нашим... 800 километр? 800 километр. Это будет порядка 40 дней. То есть, получается, 2 километра в час до 20 километров в день. Причем при каждом нашем движении мы должны останавливаться в населенных пунктах, мы должны проводить митинги и разъяснять среди населения. Потому что задача данной акции, она должна быть следующей. Не просто приехать к границе и на тот момент просто, я не знаю, чтобы российская сторона там, или оккупационные власти попытались как-то продемонстрировать свою позицию.
наша задача, во-первых, мобилизовать украинское общество вокруг Крыма. Во-вторых, продемонстрировать и поддерживать на самом высоком уровне в информационном плане, чтобы CNN, BBC, Аль Джазира и ряд других известных каналов реагировали и вели постоянные трансляции на протяжении месяца, для того, чтобы было понятно, что наши намерения серьезные. В-третьих, мы должны получить реакцию государств, которые являются глобальными игроками в этом мире. И, соответственно, первые лица, вот как минимум, одна из задач, чтобы начались консультации в рамках Будапештского меморандума, которые прописаны в Будапештском меморандуме, консультации лидеров этих стран, в частности, Британии, США, Франции, Китая, пусть даже без России, но это уже начинается процесс серьезный. И тогда мы можем давать следующие сроки или приостанавливать нашу акцию. И самое главное, мы не должны говорить именно через какую границу мы будем проходить, потому что мы идем домой. И не обязательно мы должны идти через КПВВ. Для того, чтобы в Российской Федерации из-за подобной ситуации, что крымские татары возвращаются, сорвался курортный сезон. Чтобы в Российской Федерации они тратили огромные ресурсы, чтобы пытаться контролировать весь периметр границы, так называемой границы между материковой частью Украины и оккупированным Крымом. Я яхшы Киевден чыксаңыз, сонки нокта, конечная точка, кайда олажак? Однозначно Крым. И здесь мы должны... Белким судага барырсınız, Ахмет жете, білмеймін. Добро. И пусть это постоянно нервирует россиян. Пусть они до последнего не знают, пойдем мы через Каланчак, или через Чаплынку, или через Чонгар. И пусть они свои войска гоняют по всем границам и тратят финансовые средства на это. Пусть они все 40 дней для них будут кошмарным днем, кошмарными днями. И пусть на это начинает реагировать международное сообщество в конкретных действиях, потому что не приедут просто так миссии, у которых нет мандата на это. И поэтому мы должны четко понимать эти процессы. И моя принципиальная позиция, что мы должны объединить усилия, мы должны объединить вокруг этой акции всех украинцев, всех крымских татар, всех граждан Украины. И тем самым, вот я вернулся с Ирландии, там прекрасная громада украинская, которая будет активно проводить все эти дни акции в поддержку крымских татар, так же, как и в других странах. Ескендер Бариев, Кырым-татар милли межлис азасы, Кырым-татар ресурс мерkezінің елбасшысы студиямызда Мусафир еді, сайғылы достар. Мен есе бұл бөлікні екілнемеге мечбурым. 5 дақадан АТР телеканалының яйнына прайм программасы девам ете. Сейретіңіз ве айрыжа бұл ағыр күнлерде біздің янымызда олған, біздерге дестек еткен халқымызға ве дигер первасы солмағанларға тешекөрлерімізні білдіреміз. АТР телеканалының адından çok sağ olunuz. Görüşkence. Enfes, Kırım Tatar Kavesi.
Біразда сабырелі. Ирадең бұйық. Қар түбінде алгүл олып ачасын. Сел олып, уфақ түфек ташыны елдан ювасын. Дақ қая кебе сусып тұрсаң біле. Даян, тыш сықып, юмруқларыны топлап. Sevgіңе, дүлберлігің, чеберлікке тең жоқтыр. Тамырсыз құры құрай кебі кечкенлер çoğdur. Кетежеклер, теніңе остыкенін саплап. Сауышыр яраң, сені güzel бақча япармыз. Біз үшін бүгін қара бияз, дос дұшманың биян oldu. O қара қалплер үшін де белкі сайлы күнлер қалды. Evladım, қартал қалқым, қанат яярмыз. В 1551 году в Крымском ханстве произошел государственный переворот. К власти пришел новый хан. Был ли он участником заговора или жертвой обстоятельств? Дал ли он согласие на убийство целой семьи своего предшественника или сожалел, что не смог помешать случившемуся? Наверное, гибель крымского хана Сахиба Гирая и возможная причастность к ней Девлета Гирая сегодня является самой большой загадкой XVI века в Крымском ханстве, которую еще предстоит раскрыть. Смотрите в программе «Алтын Девир» в цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 8 февраля, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени. На телеканале АТР «Девлет Гирай I». Часть 1. Бүгін ратлық күні, демек мен вақытнысыз нен кечірежем. Вестидатлы бір Құрантаны зиярет етежем. Мен кімерде айтам, ну, Эльзара деген түркісіні язмадым. Ома айта, апай, мен Эльзара түркісіні язмадым, ама бүтін түркілерін саңа бағышладым. Ер бір Қырым татар Құрандасында олғаны кібік еркеклер баш Құрантада. Ончын еркеклер не десе, қадынар оны япа. Ну, чоқсы меселелерде ebet ақыл таныша. Ал бір популярный түркім бар. Тойларда пек ерлайық. Біз оны пара тапсам бекім. Бізім көйде бір қыз бар, evlenmege көзім бар. Evim yoktur, param yok, evlenmege yerim yok. Alar edim beni seni, evim yoktur, param yok. Para tapsam ev alsam, az barımda doyapsam. Alar edim beni seni, evim yoktur, param yok. Para tapsam ev alsam, az barımda doyapsam. Росія – стратегічний партнер чи потенційний агресор? Що відбувається на сході України? Російська агресія чи громадянська війна? Куди ведуть мінські домовленості? До миру чи до знищення України? Це канал АТР і я ведучий Юрій Костенко. Доброго вечора. Ці та інші питання ми будемо обговорювати з нашими експертами.
Сьогодні в гостях політик і народний депутат Верховної Ради України першого скликання Валерій Івасюк та директор Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва, український соціолог Ірина Бекешкіна. Добрий вечір. Доброго здоров'я. Дякую. Давайте трохи більше про наших гостей дізнаємося. Ірина Бекешкіна – український соціолог, спеціаліст у галузі політичної та електоральної соціології. Кандидат філософських наук. Працювала науковим редактором журналу «Філософська думка», молодшим і старшим науковим співробітником Інституту філософії Академії наук УРСР. З 91-го року науковий співробітник Інституту соціології Національної академії наук України. З 96-го заступник директора фонду «Демократичні ініціативи». У 2007 та 2008 роках потрапила до списку 100 найвпливовіших жінок України за версією журналу «Фокус». Нині директор фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва. Ірина Бекешкіна саме зараз на АТР. Валерій Івасюк, 61 рік, народився у Києві. Народний депутат України першого скликання, член комісії Верховної Ради з питань охорони здоров'я, автор і співавтор законів України у сферах боротьби із соціально небезпечними захворюваннями, організації національної системи охорони здоров'я, Національної служби крові, створення правоохоронних органів, автор 49-ї статті Конституції України. У 2006-2008 роках заступник міністра охорони здоров'я. Працював штатним радником президента України Віктора Ющенка. Був штатним радником секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Автор понад 200 наукових праць і статей у галузі охорони здоров'я. Валерій Івасюк. Саме зараз на АТР. Нагадаю, ви можете телефонувати до нас у студію і ставити питання гостям. Телефон в студії 380 73 419 41 58. Skype atr.tibi. Отже, розпочинаємо нашу дискусію. Я хотів спочатку, так би мовити, в історичний ракурс української політики звернутися. І в цьому аспекті хочу, щоб ми послухали дві цитати. Це два народних депутати першого скликання. Один представляв українську опозицію, як і ми з Валерієм, Олесь Шевченко, а другий – це один із прокурорів міста Харкова, Юрій Гасинський, який прийшов в Верховну Раду, зрозуміло, із комуністичними і минулим, і з комуністичним партквитком. Давайте послухаємо їх. Смішно сподіватися, що Росія після одностороннього ядерного роззброєння України надасть надійні гарантії і буде їх дотримуватись. Історія вчить, що наш північний сусід не раз ставився до міжнародних угод як до безвартісних папірців. Реальною гарантією нашої безпеки міг би стати вступ до НАТО. Я должен задать еще один вопрос. Если у нас внешние враги, можно считать такими врагами Соединенные Штаты Америки и Россию? Нет и нет. А поскольку никаких стратегических врагов у Украины нет, из этого надо исходить, строя военную стратегию Украины. Валерію, давайте згадаємо. Позиція Олеся Шевченка – це фактично було відображення позиції Народної Ради України, яка була представлена українськими дисидентами, демократичними силами. І в нас не було питання, що собою являє Росія, її політика, тому що це проглядалося крізь історію, це проглядалося крізь, врешті-решт, крізь долю цих дисидентів, які представляли Олесь Шевченко і багато інших. З іншого боку, мене дивує інше. Чому сьогодні, попри 6-й рік військових дій Росії проти України, лунають приблизно такі ж самі оцінки, як ми щойно почули, що з Росією треба налагоджувати мости, відновлювати діалоги, не боятися зустрічі з паном Путіним, це віце-прем'єр Кулеба нещодавно заявив.
Ну і в цьому контексті, як ви думаєте, чому все це залишається в Україні на порядку політичному, порядку денного? Для того, щоб поставити правильний діагноз цій хворобі, цієї залежності від Росії, ментальної залежності, духовної залежності певної частини українства чи українського народу, то треба для того, щоб поставити правильний діагноз, проаналізувати події, які є очевидними, тобто об'єктивну реальність. Об'єктивна реальність – це 1 грудня. 1 грудня – референдум 91-го року, коли переважна більшість українців, майже 100%, проголосувало за Україну незалежну, правда? Так. Але яка Україна незалежна? І Кравчук, і Кучма, і Ющенко, і Порошенко або свідомо брехали, або в них недостатньо розуму для того, щоб сказати правильну оцінку, за яку Україну голосували туди люди. А правильна оцінка – це друге голосування 1 грудня. Люди проголосували за європейську Україну, нібито європейську, з європейськими нібито цінностями. І обрали не Чорновола, а обрали Кравчука. Отже, об'єктивна реальність змісту того голосування, змісту обрання до Верховної Ради менше, ніж 1/3 Народної Ради, оця 1/3 українських депутатів залишається і досі, вона тільки зменшилася. Оця опозиція. Люди, переважна більшість, і це треба визнати, українського народу, вони хочуть добре їсти, мало працювати, бути абсолютно індиферентними в плані мови, в плані етнічного свого усвідомлення, хто вони такі є. Вони – це послід не тільки Савка. Савок уже, даруйте слово, виздихує. Мало кого залишилося. Це наслідок того, що впродовж 30 років української незалежності жоден з президентів не приділяв жодної уваги, не тільки президент, а й уряд, ідеологічному вихованню людей. Це школа, це дитячий садок, це сім'я, це засоб масової інформації. І підсумок цього Єремєєва, яка вчора сказала на начальниця першого 1+1 каналу. Вона сказала, що українська мова для комедій, а для серьезных переживательных фильмов, украинская не подходит, ее не понимают. Я, між іншим, Юрію, хочу стосовно цієї Єремєєвої, оскільки я її вже згадав, знову таки, як лікар, є хороша така приказка, ви зараз зрозумієте, до чого вона. В Радянському Союзі, в Українській РСР, я думаю, ви це пам'ятаєте обидва, спільним наказом Міністерства охорони здоров'я і Міністерства освіти Української РСР, згідно цього наказу, дітей, які хворіли на хронічні хвороби серйозні, або мали позитивне пірке, це ознака того, що дитина може захворіти на туберкульоз, звільняли не від фізкультури, а від уроків української мови. Так от, в цьому сенсі, в цьому ракурсі, оця Єремєєва, вона або хвора, або падлюка. Оце підсумок отого всього, про що ви запитуєте. А тепер постає питання, чому зберігається оця стала сутність? От я вважаю, що у нас зберігається, все коріння йде от з цього народу. От з цього народу. Тому обирається після того, як зрадив, по суті, цінності Ющенко Янукович, після того, як Порошенко, він, при всьому при тому, що мова, армія і що там, і церква, віра, але його кадрова політика призвела до того, що прийшов Зеленський. Я з вами не згодна. Давайте якраз, пані Ірино, хотів звернутися до вас. Я знаю, що ви багато років моніторите україно-російські стосунки і як українці сприймають взагалі моніторимо суспільство. Росію, звичайно. Моніторимо суспільство. Ваша думка, що відбувається в українському суспільстві? Я не вже запам'ятала всі тези, але намагатимусь. Перше, що стосується голосування за незалежність. Мотиви були різними. У частини мотиви були справді голосувати за незалежну Україну, європейську і так далі, і так далі. А у частини, давайте згадаємо, я дуже добре пам'ятаю взагалі агітацію того, хто з'їв наше сало.
це була така дуже серйозна агітація, що наше сало в Радянському Союзі їли інші республіки, і коли ми будемо жити окремо, то ми будемо краще жити, краще їсти. Я дуже Слухайте, дайте сказати. Я ж вас не перебувала, правда? А хотілося інколи. Давайте просто. Да. От, я згадую, Deutsche Bank тоді розповсюджували, що Україна найбільш розвинена республіка в Союзі. Якщо ми будемо жити окремо, то тоді скажемо, да, тоді ми будемо жити краще, ніж інші. Тому різні люди голосували за незалежність по-різному і зовсім, ну скажімо так, для частини незалежність була головним мотивом. От, тому що потім давайте, коли виявилися страшні 90-ті, коли рухнула взагалі економіка, коли людям не виплачували зарплати і так далі, я дуже пам'ятаю, ми робили опитування, як ви проголосували би за незалежність чи ні, так, в середині 90-х. Так от, істотно знизилася кількість в східних і південних регіонах тих, хто голосував би за незалежність. Приблизно, до речі, не зовсім, але десь так більшість би все-таки проголосувала, але значно меншим відсотком. Да? Тобто і значною мірою увесь цей час не опускалося. Але 60 було, але там за 30 було проти, там майже 40 майже, так що було. Да. От. І весь цей час люди ділилися на дві частини. От, ну, цей поділ, він був вже банальний, стандартний, куди нам треба орієнтуватися. Причому, що цікаво, люди хотіли йти одночасно в обох напрямках. І, скажімо, інтегруватися з Європою, і з Росією, і країнами СНД. Причому 30% хотіло одночасно і туди, і туди. А вже коли ми питали, а все-таки щось одне оберіть, то приблизно так 50 на 50 і ділилося. Причому ділилося географічно. Це правда. А як сьогодення? А от все це рухнуло. І, до речі, ставлення до Росії було дуже позитивним. У Росії воно коливалося, скажімо, от після Тузли, тобто час від часу, коли загострювалися стосунки, то там, ну, там дуже сильна була ідеологічна обробка, там мінялося ставлення до України, потім знову росло. А в Україні було високим практично весь час, досі, до 2014 року. В 2014 році все це істотно, кардинально змінилося і фактично рухнуло. Знаєте, ви можете жити дуже хорошо з сусідами, да? І раптом цей сусід несподівано для вас приходить до вас, займає у вас одну кімнату і каже, що бабусі буде краще жити тут, а якщо ви не будете жити так, як я хочу, то я заберу всю квартиру. Як ви будете ставитися? Тоді все фактично рухнуло. І ставлення до Росії рухнуло, і вже в СНД із Росією, правда, залишилося, 20% залишилося і зараз, які хочуть дружити з Росією і так далі. А вибір вже зроблений. Абсолютно більше вже вважає, що треба робити, що треба нам йти до Європейського Союзу, більше того НАТО. От що раніше об'єднувало народ, що НАТО нам не треба. Нам треба нейтральний статус. Я пам'ятаю дуже добре, в 2012 році за НАТО було 12%. Тобто, бачите, дуже небагато. Це дуже багато складових. Спочатку з ентузіазмом сприймали НАТО, 30, я пам'ятаю, перший раз заміряла, було 30, невизначено. Але це якраз А зараз вже за НАТО. Зараз вже занадто, тому що куди ж ми дінемося тепер? Це добрі тому показники. дуже все міняється. Не все дуже міняється і не стало. Тобто, навіть якщо говорити про ставлення до російської мови як другої державної, я пам'ятаю, що ще в 2000-му 50% було за те, щоб російська мова була другою державною, 30% проти. Поступово воно змінювалося, не ривками, з поколіннями воно змінювалося. І зараз все навпаки. Зараз абсолютно. Недавно ми робили по мові, що мене вразило, що 80% вважають, що 80%, що державні посадовці повинні в робочий час розмовляти українською мовою, і так вважають навіть на Сході і на Півдні. Пані Ірино, тоді питання уточнююче. Все міняється. Все міняється, правильно. Чого ж наша діюча влада ваші дослідження не читає, не ознайомлюється з ними? Чого ж вона сьогодні, 6-й рік війни з Росією, вона виступає із ініціативами так званого замирення із агресором?
Поясніть цей феномен. Обіцяли мир, коли йшли на вибори. Обіцяли. От інша річ, що у нас справді абсолютно більшість хоче миру. Інша річ, що не мир за будь-яку ціну. Мир за будь-яку ціну там 20 з чимсь відсотків, а 50 за мир, але не за будь-яку ціну. І знаєте, я чесно кажучи, може я наївна, мені здається, що Зеленський справді вірив, що от він зустрінеться з Путіним і він домовиться, що ті там якісь хотіли війну, а от хто ж хоче війни? Ніхто не хоче. Зустрінемося, домовимося, і війни не буде. А виходить, так не виходить. А давайте якраз в цьому контексті звернемося до іншої теми, але вона кореспондується із першою. Зменшити напругу у відносинах із агресором пропонує нова стратегія національної безпеки, яку зараз опрацьовує Рада національної безпеки і оборони України. Радіо «Свобода» поцікавилася у експертів, як оцінювати це ноу-хау української влади з точки зору міжнародної практики. Давайте послухаємо. Росія має бути згадана у концепції нацбезпеки обов'язково. Наприклад, як вона згадується у більшості цивілізованих країн світу. Росія є найбільшою загрозою і терористичною, і військовою. На сьогодні Росію слід розглядати як супротивника України. Це реалії життя. Може, президент хоче приховати цю війну? Але ми в стані збройного конфлікту. Або тоді хто стріляє на сході України? Проти нас воює держава Росія. Вона на сьогоднішній день є ворог, і в цьому давно пора поставити офіційну крапку. Будь-яке загравання з цією державою призведе тільки до одного – кількість загиблих зростатиме. Скільки би не намагалися умиротворити агресора, він залишиться агресором. Це в його природі. Справа в тому, що сьогодні взагалі немає чіткої стратегії стосовно Росії. Немає державної політики, яка була би формалізована, яка би чітко визначала дії України на російському напрямку у політико-дипломатичній, економічній, військовій, гуманітарній, інформаційній сферах. Така стратегія стосовно Росії повинна бути, але її немає. Пане Валерію, ви працювали в РНБО, були радником секретаря. Знаєте всю цю кухню, як готуються документи. Я думаю, що нікому це не є таємницею, і всі розуміють, що без особистої позиції президента Рада національної безпеки і оборони нічого не робить. Я сам був багато років членом Ради національної безпеки і оборони і чудово знаю практику підготовки, тим більше стратегії. Це спирається в першу чергу на позицію глави держави. Отже, як ви думаєте, от ми говоримо про настрої суспільні, ми говоримо про війну, а РНБО готує документ, як ублажати агресора. В умовах війни загалом це таке можливе, на ваш погляд? Чи це також якась медицинська проблема? Ну, взагалі, краще, так мовити, наш політичний бомонд розглядати якраз з медичної точки зору. Зразу все ясно і цікаво. Між іншим, я повинен сказати, що Рада національної безпеки і оборони – це малофункціональний орган вже давним-давно. Це орган, який, скажімо так, не має і за Ющенка, і за Порошенка, і за теперішнього глави держави немає свого функціонального місця. Це збіговисько людей, які, скажімо, в ургентному порядку, як це було з літаком, і то в такому, даруйте на слові, кастрованому вигляді, збігаються. Це орган, який не працює планомірно. Планомірно він працював хіба що короткий період, коли секретарем РНБО був Горбулін. Це людина надзвичайно планомірна, і Кучма, як державник, особливо першого розливу, першого разу, коли він був президентом, коли розбудовувалась держава. Я в той час якраз і був в Раді безпеки. І я стосовно Ради національної безпеки і оборони, як функціонального органу, коли я був радником у Ющенка, я весь час говорив, я кажу, Віктор Андрійовичу, виникає ситуація, ну, наприклад, виникла ситуація, коли Україна почала займати перші місця по так званому резистентному, тобто майже смертельному туберкульозу. Або коли почався політичний свинячий грип імені
прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. Я кажу, введіть до складу Ради національної безпеки і оборони міністра охорони здоров'я. Для того, щоб шлях від міністра до президента був короткий, а не через Кабмін. Для того, щоб приймати оці ургентні рішення. І тоді це було зроблено. І от ми тоді побачили, що за короткий час було ухвалення рішення, які, між іншим, діють до сих пір. Але вони не виконуються. Про створення, наприклад, Національного банку крові. А ми, оскільки він не створений ні за Порошенка, ні за теперішнього президента, і не створюється спеціально, ми маємо жахливу картину, коли при моїх зв'язках з головним лікарем лікарні Семашко Дніпропетровська і з фронтовим госпіталем, це на базі обласної Харківської обласної лікарні, майже більше ніж половина бійців, які виходять після операції без рук, без ніг, виходять зі СНІДом, з гепатитом Б, з гепатитом С, які переливають через донорську кров. Тому що послуговуються російськими тест-системами, вірніше, українського виробництва, але головний елемент тест-системи, який перевіряє кров на безпеку, нижегородського производства. Це те, що я не допускав в Національну службу крові і через що був звільнений з своєї посади. Отже, Рада національної безпеки і оборони на сьогоднішній день не виконує свої функції, тому що не хоче виконувати головнокомандувач своїх функцій. Тому що людина, яка іде на посаду президента, риторика якого є, знову ж таки, в епіцентрі риторики ставиться слово «мир», і от ви підтвердили те, що я говорю, що ж ви були проти мене? Ви самі сказали, що 20% лише людей не утотожнюють слово «мир» і слово «перемога». 20%. Я за них говорю. Оце ті пасіонарі, оце українські українці. Решта – це болото. Це оті 76%, які хочуть дружити з Росією і хочуть міра за любую ціну. Оце я про це і говорю. Ні, та дат. Ви мені зробили зауваження, що я вас перебив. Я роблю зауваження і вам. Отже, пане Юрію, таким чином, на сьогоднішній день ви правду говорите стосовно Ради національної безпеки і оборони. Я хочу вам сказати, я хочу вам нагадати, я бачу, у вас лежить книжка, це Юрій Костенко «Історія ядерного роззброєння України». Точно. Так от, покажемо. Стосовно Ради національної безпеки і оборони. Я, коли був радником секретаря, я займався кількома питаннями. Перше – це знічтожити, унеможливити проєкт цього Олександра Стоматолога, синка Януковича, і Акімової про створення так званих госпітальних округів, те, що зараз реанімується. Так. Це окрема тема, але це тема, коли відбувається суперцентралізація управління грішми. Не місцеві ради управляють, а той, хто призначається начальником округу з Міністерства охорони здоров'я. І друга тема. Суті, чого ядерне роззброєння. Як ви думаєте, скільки світ заощадив відколи це скасували ядерний статус України і віддали, ще за Кравчука ми проголосували, ще був першим міністром оборони Константин Петрович Морозов. Так от, скільки заощадив світ на профілактиці використання третього в світі потенціалу ядерного, який би залишався на території України. І якщо би, не дай Боже, переміг би Янукович і далі ми його не вигнали. Або те, що робиться зараз з Зеленським. 1 трильйон 200 мільярдів доларів. А ми ходимо з А це я дізнався про цю цифру, коли я готував Богатирьову на 20 років відзначення Ради національної безпеки і оборони, які проходили в Польщі. Так от, повертаюся до Зеленського. Поставили якось на одному з каналів питання, за якої умови ми зможемо протистояти тому, про що говорять не тільки російські аналітики, не тільки українські, а це і рушні, і говорять західні. Вони говорять, що все має статися до 9 травня цього року. І буде війна. Запитання в прямому ефірі до експертів, що треба робити. Давати більше грошей армії і так далі, там те робити, те робити. В мене відповідь одна. Замінити Верховного Головнокомандуюча. Це людина, яка не може очолювати за своєю суттю, за своєю професійною здатністю, за своєю антиукраїнською позицією. Очолювати державу, яка в війні. Це вибори, але вибори ми не проведемо до 9 травня. А треба переконувати. Ні, треба що зробити? Треба прибрати особу, а далі оберемо іншу. На 95-й квартал. Знаєте, в чому беремо іншу? Це питання. До вас.
Мир за всяку ціну, 23% чого прагне, мир за будь-яку ціну. але чого прагне дійсно наш президент, бо він постійно підкреслює, я обіцяв на виборах. Ну, мало що на виборах обіцяють, між іншим. Ну, подивіться на інших кандидатів в президенти, що вони обіцяли, що вони виконали за всю історію незалежної України. Їх і не обрали. Так же? Ні, тих, які обирали. Тих, які обирали. Правильно. А і що вони обіцяли, і що вони виконали. Так от, мир за всяку ціну перекреслює всю історичну практику. Не тільки українську, а всього світу. І агресор або знищує державу, або якщо держава противиться знищенню, то, отримуючи по зубам, відступає від своїх амбіцій агресивних і стає мирною державою, як, наприклад, сьогоднішня Німеччина після поразки німецького фашизму. Так от, виходячи із цієї історичної досвіду, історичної правди, можливо, соціологам треба якось по-іншому ставити питання щодо українців. Знаєте, це вже в Радянському Союзі вчили, як працювати соціологів. Ні, я не закінчив питання. Я не втручаюся у вашу сферу компетенцій. Ні. Я ставлю питання. В якому контексті по-іншому? Наприклад, сьогодні ми маємо об'єднану Німеччину. Вони йшли до об'єднання 40 років. І об'єднувалися за рахунок високих рівнів економічного розвитку, соціальних стандартів, я кажу про Західну Німеччину. І самі люди хотіли об'єднання. Чого сьогодні нав'язувати об'єднання, коли донецькі на нас дивляться, як на перших ворогів у світі? Ну, я б не сказала, що донецькі так дивляться. Я кажу про те, що... Ви знаєте, я кажу про ті опитування, які були зроблені. От там по-іншому, там по-різному. Одні так дивляться, інші інакше дивляться. А якщо говорити про загальні настрої, ну це вже не зовсім соціологія. Люди, які там бувають, це втома. Якщо там буде Росія, вони приймуть Росію. Якщо це буде Україна, вони приймуть Україну. Так що, знаєте, вони на нас так дивляться, вони дивляться на своє життя, яке у них досить нестабільне і незабезпечене. Тому що будь-яка, скажімо, будь-який документ і щось іще, яке треба отримувати, ну це велика проблема, наприклад. Тому що ніхто ж не визнає ці документи. От. І що робити? Наприклад, ви хочете, ну елементарно, вони їздять до нас отримати пенсію. А як її оформити? Так? Як її оформити? Наприклад, підійшло час вашого пенсійного віку. Як оформити, якщо ви там живете? Ви не зможете цього робити. І ви без пенсії. Або, наприклад, ви там одружуєтеся, да? Пішли і одружилися. Але ніхто ж не визнає цього. Цілком можливо, що якщо зміниться ситуація, виявиться, що все це... Так що, ні, я б не сказала, що всі вони отак на нас дивляться. Це зовсім не так. Ну, в мене є особисті контакти із багатьма тими, хто там живе і сьогодні працює в Україні. Це, знаєте, це бульбашка, в якої живе кожна людина. Да? От. Я можу сказати на досвіді досліджень на цих територіях, які контролює Україна. Дуже міняється. От, наприклад, дуже серйозно було, дуже корисне, серйозне опитування було проведено КМІСом у квітні 2014 року. Справді, найбільш високі сепаратистські у 8 областях Сходу і Півдня. Найбільш такі сильні сепаратистські настрої були справді в Донецькій, Луганській області. Але це 30%, навіть не 50%, які хотіли відділитися від України. Потім ми робили в 2015 році, було вже 35%. Зараз 5. Все. Люди вже переконалися, що нікуди їм не треба і треба жити в Україні. Але ти знаєш, що вони беруть паспорти Російської Федерації, перебуваючи в Україні. Ну, по-перше, вони на окупованих територіях беруть, а як там жити? Люди пристосовуються. Пані Ірина, то тоді питання. Ви кажете про складнощі з пенсійним забезпеченням. А як можна пояснити пенсійне забезпечення з боку української влади тих громадян, які перебувають на окупованій території, коли право українське не поширюється на цю територію? А вони реєструються на території України, не окуповані. Вони формально... Техніку я знаю, але я кажу з точки зору права, міжнародного права. Ви знаєте, що мій власний досвід мене навчив, політичний і в тому числі правовий досвід. Якщо держава нехтує правом,
шукайте проблеми. І от ми щороку набираємося все більше і більше проблем із так званою реінтеграцією Донбасу, коли вже розробляються програми реінтеграції, коли вже пишуться цілісні там стратегії, а з іншого боку кожного дня вбивають українців на лінії фронту. Ну, як пояснити таку політику? Ви знаєте, я думаю, що коли все-таки буде, ми не починали навіть ще про мінський процес. Якщо буде мінський процес в інтерпретації України, тобто якщо там буде справді роззброєння, і якщо туди зайде Україна там з миротворчими силами, я думаю, що там так само буде зміна громадської думки, як це було на територіях, які зараз контролює Україна. Люди пристосуються. Ну, чесно скажемо, абсолютна більшість – це обивателі, які там залишилися, які просто хочуть жити. От і все. Людина будь-де, в будь-якій країні, в першу чергу, хоче жити і в першу чергу дбає про себе. Але ми сторкнулися надзвичайно принципових питань, які стосуються саме державної політики, тому що я про звичайних громадян не хочу набирати на себе, так би мовити, суддівські повноваження і їх оцінювати. Я тільки кажу про державну політику, яка, як на мене, не веде ні до миру, ні до того, щоб рано чи пізно Донецьк з Луганськом повернулися в Україну. Це можна тільки зробити, якщо виходити із міжнародної практики, тільки тоді, коли в Україні рівень економічної політики і зростання економічного буде у рази більшим, ніж те, що того, я вам скажу, що коли в великому списку, коли ми пропонуємо людям, от як можна повернути ці території, які заходи можуть бути, там дуже великий список, чітко два. Перше – це посилення санкцій проти Росії міжнародної, і друге – от якраз економічне зростання, коли люди будуть хотіти. Да. Так от, якраз повертаючись до діянь нашої влади, я б замість політики примирення, яка зараз обговорюється у РНБО, запропонував би політику прискореного економічного зростання. Але для цього треба зовсім інша якість і тих, хто сьогодні представляє владу, і тих, хто розуміє ці процеси. Бо, знаєте, все починається, вірніше, політичні проблеми починаються із невігластва. Про це щось сказав Сократ у сиву давнину. І, як на мене, невігластво, яке домінує майже в усіх коридорах української влади, сьогодні і руйнує всі ці процеси. Так от, хочу якраз і повернутися до теми, яку ми щойно обговорювали, щодо того, що собою являє мінський процес. І куди ведуть мінські домовленості? До миру чи до знищення України? Я б навіть сказав, до самознищення України. Чому я так кажу? Недавно я мав нагоду зустрітися із президентом, двічі президентом Леонідом Кучмою, який, як ви знаєте, представляє український інтерес на цих тристоронніх переговорах. І я, враховуючи довгу практику стосунків із Леонідом Даниловичем, щиро запитав його, а чи з'явилося у мінському тунелі світло, принаймні в його кінці? Ви знаєте, я почув таку відповідь, дуже, як на мене, щиро, що від зустрічі до зустрічі позиція так званих ЛНР і ДНР лише радикалізується. Тому-то я, пані Ірина, і вжив цю фразу, що на нас дивляться з того боку під кутом зору військовим, а не цивільним. Бо найкраще сприйняття того, що пропонувала принаймні Україна на тристоронній групі, було в 2014 році, як сказав Леонід Данилович Кучма. Тоді ще можна було говорити про об'єднання і про ті процеси, які приведуть до повернення цього регіону. Сьогодні ж, до вашої інформації, керують бойовиками, це ті, хто народилися в Донецькій і Луганській областях, які вже закінчили військові училища. І вони керують цими бандитськими формуваннями. Тому, пане Валерію,
от в контексті якраз цього мінського процесу, дійсно, куди він заведе Україну? Виходячи із вашої політичної практики і роботи в українській владі, як ви думаєте? Це залежить від того, куди захоче народ, щоб Україну завели. І як вістріє цього хотіння народу, це хотіння самого глави держави. Але оцінюючи те, що відбувається в зв'язку з мінським процесом і виводячи інтегральну формулу функції мінського процесу, абсолютно очевидними є речі, про які говорили вже багато політиків. І Роман Безсмертний, і Піонтковський, і Соловйов. Люди грамотні, і наші в тому числі. Не те, що роблять аналізи, я кажу, досить вже робити аналізи по цьому Зеленському. Уже скоро хворий помре, а все роблять аналізи. Вже треба робити синтез, говорити, що треба робити. Отже, про що йдеться? Йдеться про те, що втюхать оцю Донецьку, Луганську, як я кажу, Лугандонію, з тими всіми, хай будуть там українська влада, українська конституція, навіть миротворчі сили. Я запитую, за якої конституції і за якого законодавства виборчого, коли не було війни, був обраний клан Януковича? За якою конституцією і за яким законодавством, коли вже йшла війна, в Верховну Раду цього скликання і попереднього потрапили Бойки і Рабіновичі? За якою конституцією і за якою владою і за яким законом? Отже, оця ракова пухлина, яка називається оця Донецька і Луганська область вся, і частина Харківської області, потребує радикального методу лікування. Свого часу академік Вишневський, який врятував своїм методом, скажімо так, карантину в лапках газової гангрени під час Великої Вітчизняної так званої війни, він робив блокаду. От на кінцівці розвивалась газова гангрена. Якщо її не зупинити, то або відтяти кінцівку, або хворий помре, поранений помре. І він робив новокаїнову з тоді ще стриптоміцином блокаду, тобто відблоковував кінцівку, вона жива була. Але, скажімо, ця гангрена, вона не піднімалася вище. І дивилися, як, чи виживе, чи ні. Але коли бачили, що не виживе, відрізали. Відрізали. Зараз, що робив Порошенко? Він вдягав європейський костюм хворого на операційному столі, яка була тяжка кровотеча. Замість того, щоб зупиняти кровотечу. Цей президент не здатний зрозуміти одної простої речі. По-перше, Путін і не Путін, Москва за себе ніколи не злізе з України. Без України Росії неможливо. Отже, що робити? Мир тільки на умовах патріарха цього сигаретника Кирила, на умовах Москви, на умовах Путіна. Іншого миру бути не може. Війна, немає можливості в Україні іти війною на Росії воювати. Немає того потенції. Ядерна країна, хоча ядерна зброя не буде застосована. Але ніхто з Заходу, ні Європа, ні НАТО нам не допоможе, бо вони, не ми, а вони бояться цього ядерного монстра, який називається Росія. Що робити? Вихід один. Карантинна зона. Карантинна зона. Справжній кордон. Від'єднати оцю Лугандонію. Ніяких пенсій, нічого. Не подобається вам? Робіть партизанські загони. Все. Думайте про тих матерів, жінок, дружин і дітей, які втратили 17 тисяч хлопців. За них думайте, а не за тих думайте. Які всі одно, якщо їм дати умови, вони оберуть Рабіновича і Бойків. Отже, від'єднати і будувати, розбудовувати країну. Забудьте про Крим. Не повернеться Крим. Може через 100 років повернеться, коли Росії не буде як держави. Росія розпадеться. Росія розпадеться. І тоді повернеться Крим. І по великому рахунку, хай дарують мені цей канал АТР, але проблема Криму – це передусім проблема кримських татар. Я це говорю Джамілєву, я це говорив Чубарову. Люди добрі, припиніть експлуатацію формули на всіх міжнародних форумах права людини.
Ви друга нація, яка називається титульна. Це ваша батьківщина. Ставте питання інакше. Ставте питання згідно базового документу ООН про право нації на самовизначення. От про це говоріть, а не про права людини. Валерій, але я хотів додати до так званого мирного мінського процесу дуже сумну інформацію із Грузії. Нещодавно відбулося засідання парламентської асамблеї Ради Європи, і президент Грузії сказала, що коли Росія захоплювала Південну Осетію, то кордон був за 60 кілометрів від Тбілісі, столиці. А зараз, знаєте, за скільки? За 30. Оце те, що роблять сьогодні на нашому так званому кордоні новому чи лінії розмежування, як то Юрій Іванович, я вибачаюся, що вас перериваю, але стосовно виборів. Проводити вибори на Лугандонії, на цьому Луганському і Донецькому цьому териконі не можна за будь-яких умов, навіть якщо будуть миротворчі сили, навіть якщо буде наша Конституція, навіть якщо буде наше українське законодавство, все буде під контролем і, як кажуть, латиняни легі артіс. За законом мистецтва не можна впродовж мінімум 10 років після роботи СБУ, але не цього СБУ, яке зараз, а справжнього СБУ. Оте все, що там оце накопилося, оцей гній треба перевиховувати і зробити асиміляцію. Тобто туди українців, а цих туди на західну. До речі, це вже було. І прекрасно, але на території України. Свого часу так само за іншими принципами. Слухайте, дайте мені сказати, я зараз піду. Пані Ірино. Я зараз піду. Пані Ірино, давайте якось все-таки триматися, може, рівноправ'я тут, за регламенту і так далі. Давайте. Ваше слово, пані Ірино. Ну, взагалі, за цією логікою, те, що робив свого часу Сталін, коли виселяв кримських татар, він виселяв і інакодумців. Так само і ви. О, як гній, да? Раз і все, туди українці. Я вже сказала, я зараз стану і піду. Пані Ірино, ми ж дискусія. Ні, дискусія, коли не перебувають. Я ж слухала. Думаєте, мені це подобалось, те, що він каже? Так само можна позбавити виборчого права одеситів, харків'ян, да? Позбавити їх виборчого права. А, до речі, де найбільше голосували за Зеленського? В Дніпрі. Да? Теж позбавити виборчого права. Ви вирішите, ті, хто голосують так, як вам здається правильним, вони голосують, всі інші на перевиховання. А потім може, якщо вони перевиховуються, якщо вони там дисимілюються, може їм дозволити голосувати. Колись, знаєте, тоді Сталін інтелігенцію позбавляв виборчого права. От пролетаріат – да, а всякі там отакі – так ні. Знаєте, ми живемо в єдиній країні і нам треба думати. Бо інакше, оця сама концепція російська Новоросія, що є такі, які ближче начебто до Росії, 8 областей, а інша Україна, давайте ми віддамо Новоросію Росії, а ми будемо жити в всій Україні. Я з цим категорично не згодна, тому що, до речі, що стосується загиблих там, я зараз спілкуюся багато з атошниками, ми проводимо фокус-групи, жоден не сказав, що всі ці області треба відгородити. Вони кажуть, ми за це вмирали, ми за це боролися, і ми категорично проти цього. Я думаю, що це думка авторитетна. Так, я одне уточнення вже як до соціолога. Ви знаєте, що коли Росія окупувала Крим, то російське суспільство сприйняло це як величезний акт перемоги. 80% Але що Крим як тільки росіяни практично в кожній родині відчули, що Крим наш, але гроші на відновлення, як каже Росія, Криму з їхнього бюджету сімейного беруть, як, так би мовити, пієтет до цієї справи різко знизився. Знову ж таки, але вважають, що Крим наш. Так, знову ж таки, із розмов із тими, хто веде переговори із так званими ЛНР, ДНР, за мінімальними оцінками потрібно більше 100 мільярдів доларів лише, щоб інфраструктуру привести до якоїсь тями. Я не кажу до порядку. А якщо говорити про повернення біженців, якщо говорити про робочі місця, то це, мабуть, сотні мільярдів доларів на відновлення цього всього. Виникає питання, а за чий рахунок це очевидно, все треба робити? Створювати міжнародні фонди в такому разі. Про це багато говорили. Так. Я думаю, що це вихід, якщо це буде справді. Я є автором Міжнародного Чорнобильського фонду, за який будується все те, що потрібно для ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Але я хочу сказати, що попри начебто великі ресурси, це вже майже 5 мільярдів доларів.
але все рівно цього недостатньо для того, щоб цю зону привести до якогось екологічного стану, щоб безпечний він був. Те ж саме стосується і цієї території. Я думаю, що питання щодо ціни повернення, це також треба у суспільстві обговорювати. Так. І в цьому контексті я хотів би знову ж таки до вас, як до фахівця, звернутися із темою, як українці оцінюють дії влади. Нещодавно були проведені чергові соціологічні дослідження. Одне із них показало, що Зеленський втрачає у своїй підтримці. І що рівень, принаймні, із того, що це Інститут соцдосліджень Яременка, 24-28, вони пишуть, що не довіряю президенту України, це 39,3, і довіряю, це 49,4. Ви давали, так, у вас теж була соціологія, наскільки я знаю, в грудні місяці, що баланс довіри до президента був майже плюс 32%. Отже, як розуміти оці всі дослідження і коливання суспільної думки щодо політики президента? Справді і передбачалося, і прогнозувалося, що рейтинги будуть падати, це очевидно, тому що в нас взагалі такого високі рейтинги ніхто ніколи не мав. І, очевидно, це пов'язано з різними неможливими очікуваннями, мріями і так далі, і так далі. Тобто це було очевидно. З іншого боку, я б сказала, що жоден президент у нас не мав після 8 років 50% довіри. Ніколи такого не було. 50% було одразу після виборів. 50% після виборів, 60% навіть мав Ющенко, за півроку це рухнуло, мав Янукович, це, скажімо, до кінця року теж рухнуло. А тут бачимо, що воно тримається. Я б не сказала, що щось сталося такого катастрофічного, якраз що стосується Зеленського. Це феномен, що він катастрофічно не сталося, але все-таки рівень довіри. Це об'єктивно, це було взагалі, це з будь-яким президентом відбувається, і після виборів воно завжди зменшується. Але якраз ми обговорюємо ті болючі теми, які найбільше печуть сьогодні українським громадянам. 64% вимагають від Зеленського припинення війни. І коли війна продовжується, то ще із щоденними втратами. А ви знаєте, що ми питали після Парижу, так? 70% вважають, що результати були позитивними. 70%. Одні просто очікували, що трапиться зрада. Вона не трапилася. Домовилися домовлятися. Власне, там ніяких не було результатів. Абсолютно. Домовилися домовлятися. Другим сподобалося, що такі будуть домовлятися. І ті залишилися задоволеними. Так що... А щодо економічних очікувань, ви ж знаєте, що виборець нетерплячий. Якщо півроку немає на столі всього того обіцяного під час виборів, знижується довіра і оцінка діяльності уряду. Уряд винний. Так, уряд. І Верховна Рада. А президент ні. Ні? Я так не сказав. Він же все-таки, всі кажуть, слуга народу, я кажу, дивлячись за результатами опитувань. Коли ми питаємо, теж у нас було в грудні, хто є рушієм реформ, 60% вважають, що президент Зеленський. Значно менше уряд і значно менше Верховна Рада. Знаєте, людям хочеться щось вірити. Що прилетить нам волшебник в голубому вертольоті і безплатно покажуть кіно. Поки що ця віра залишається. Пане Валерію, а як ви думаєте, чи зменшується рейтинг Зеленського і що на нього впливає? Отже, український виборець і взагалі, так мовити, громадянин, він не диференціює, бо для цього треба напружити мізки. А оскільки у більшості людей замість мізків шлунок, то там напружувати, скажімо, нема чого. А якщо напружувати, вийде конфуз. Отже, напружувати мізки для того, щоб чітко зрозуміти, люди з екранів намагаються це пояснити, що Зеленський, Гончарук і Разумков – це в трьох особах одне.
І більше того, сьогоднішній виступ на Верховній Раді Гончарука, він уже якими простими словами пояснювати, що ми одне ціле. Ми одне ціле. Більше того, начальник фракції Зелених у Верховній Раді теж говорить, коли його запитують, як деякі не хочуть голосувати за ринок землі, то він з таким трохи надривом, знаєте, якщо у п'яного чи у тверезого на умі, то у п'яного на язиці. Так і тут, коли є людина в емоціях, в стресі, вона іноді говорить те, що є сутністю, що правдою є. Він говорить, даруйте, то ми ж нас всіх привів до Верховної Ради Зеленський, ми ж його, діти. І підписували меморандум, як хтось може голосувати інакше. Тобто людям весь час говорять, вони не чують. Немає субстрату сприйняття інформації. Що все начальник в країні – це Зеленський. Не Зеленський, звичайно. В нього за його фізичними, психологічними, розумовими здатностями він не здатен, так мовити, вжити весь той потенціал, який був накопичений в руках президента як президентської інституції. Він предтеча, за ним прийде той, хто це все використає. Це однозначно, це вже піддавати сумніву не можна. Що з ним буде? Або повернути його 95-й квартал, або як не тікає, і так далі. Да. Але, знову ж таки, оцей рейтинг Зеленського, по-перше, ми ж пам'ятаємо з вами, як йшов на вибори і Кучма, і Кравчук, і так далі. Вони ж не йшли, вони ж перед тим же ж не було цього, як його, Галабородька, правда? Звичайно. Тобто оце рейтинг не Зеленського, а Галабородька. Не Зеленського, а Галабородька. Стосовно уряду і стосовно Верховної Ради, у людей це вже, так мовити, внутрішньо, це хронічне у людей, да? Ненависть до уряду і ненависть до Верховної Ради. Це хронічно. Стосовно президентства, любов або коротка, як у Ющенка, да? Або довга, як зараз у Зеленського. Але знову ж таки, питання і соціологів. Збирати інформацію – це півділа. Проаналізуйте і поясніть людям, вчіть людей, проводьте оцей лікбез, що. І як ви правильно говорите, ви маєте на це право, і я. Соціологи – це не якісь там недоторканні, да? Що поставте інакше запитання. Поставте запитання, що оскільки теперішня влада Зеленського, вона продукує і уряд, да? І контролює парламент, то який в тебе рейтинг буде? Отак ставити треба запитання, а не окремо сепарація. От Зеленський є, такий Галабородька, такий красивий, смішний, радісний. А от є такий плохой Галабородька, цей прем'єр-міністр і ще гірша Верховна Рада. 30 секунд, пані Ірина, вам. Це називається маніпулятивне питання взагалі. В соціології ми намагаємося таких, які натякають, як треба відповідати, ми намагаємося таких питань не ставити, тому що це взагалі неправомірно. Дякую. Ми будемо завершувати наш ефір. Сьогодні ми обговорили, як на мене, одну із ключових проблем, яку ще Україна або не збагнула, або ще не пережила. Ця проблема називається Росія. Це багатопланова, багаторівнева проблема, з якою ми, як депутати першого скликання, вже стикнулися одразу ж після проголошення незалежності. Скоро будемо святкувати 30 років української незалежності, але проблема залишається невирішеною, неврегульованою. І стратегії щодо відносин України із Росією, і хто є Росія для України, чи дійсно стратегічний партнер, чи найбільша загроза, залишається. Тому на цьому нашу дискусію ми поки що припиняємо. Це канал АТР і я ведучий Юрій Костенко. У наступних передачах будемо обговорювати ці питання. Щасти вам!